понеділок, 25 січня 2021 року. В ефірі телеканалу «Україна-24» настав час Голованова. Про що піде мова сьогодні? Слуги народу зібралися на перше засідання фракції у новому році. У свій день народження приїхав навіть президент Зеленський. Про що говорили та до чого домовилися, будемо інформувати вас упродовж ефіру. Народні депутати повернулися до Ради після 5-тижневої перерви. Чи не замало відпочили та з якими законопроектами повернулися з відпустки, обговоримо. Дочекайтесь. Україна вийшла з жорсткого карантину, кафе, кінотеатри та спортзали вже запрацювали. Нового локдауну в МОЗ поки не планують. Мільйони доз вакцини вже в лютому. Україна готується до проведення вакцинації від коронавірусу. Про це оголосив президент Зеленський. Володимир Путін вперше прокоментував фільм Навального про так званий палац російського президента. Каже, розслідування не дивився і жодних палаців немає. Моє ім'я Василь Голованов, і я запрошую до студії сьогоднішнього гостя, лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, добрий вечір, радий вас вітати. Ну і я не можу не спитати, де червона краватка? В хімчистці. Так, ну будемо вважати, що я повірив, що у вас одна краватка. Сьогодні закінчився, ми про це будемо зараз докладніше говорити, але трошки пізніше. Закінчився жорсткий карантин, локдаун так званий. Ви вже сьогодні скористалися можливістю відвідати, не знаю, торгівельний центр, ресторан чи ще щось? Ні, впродовж останніх багатьох місяців дім, сім'я, ефіри. І дуже мало зустрічей. Я думаю, що нам треба пройти цей період, щоб, слава Богу, я не хворів і дуже не хочу, щоб ні я, ні хтось, мої рідні, близькі, друзі, родичі хворіли. Але, на жаль, таких багато. Навіть тих, хто поряд зі мною, чи працює, чи з ким ми товаришуємо, вони перехворіли. І тому це дуже прикро. І я думаю, що треба дождатися того часу, коли буде вакцина, коли буде можливість звести до мінімуму хворобу, і тоді, безумовно, ми активізуємо нашу діяльність. Недавно був День обіймів, я написав, що я надзвичайно скучив за обіймами людей, коли їжджу по Україні, зустрічаюся з людьми, і мені цього дуже не вистачає. Але сьогодні в мене більше інші обійми. Це малого хлопчика Сані, і це частково мені компенсує всі ті обійми, коли я зустрічався раніше з багатьма людьми по Україні. Нещодавно бачив ваш пост, де ви відмітили і назвали там така-та, кумасю, там вітаю. І ви розповіли історію, як до вас підійшла незнайома людина і запропонувала вам стати хрещеним батьком. Так. І ви погодились. Так. Ну, це досить дивна історія. Насправді, для мене, не знаю, може для когось дивно, для мене ні. Для мене не дивно. У мене 9 взагалі хрещених дітей. Своїх двоє, плюс 9 хрещених, яких я теж вважаю як рідними. На жаль, я не так часто з ними зустрічаюся, як хотілося би. Але завжди пам'ятаю і на свята вітаю, і на Різдво, і на Великдень. Історія, про яку ви згадали, це Катя Лаптій із села Орлівка Куликівського району Чернігівської області. У 12-му році я там був на зустрічах з людьми. Я пам'ятаю цю дівчинку, молоду дівчину, яка сьогодні молода, а тоді була ще молодша. Вона підійшла до мене і запропонувала, сказала, що в нас родилась дитинка, ми хотіли б запросити вас хрещеним батьком. При тому, що потім пізніше вона мені казала, що багато хто її знайомих, друзів відмовляв. Не треба, бо Ляшко тобі все одно відмовить, для чого тут. Я сказав, да, звичайно. Ми похрестили цю чудову дівчинку. Сьогодні їй вже 9-й рік, і недавно ми бачилися влітку минулого року. І це була чудова зустріч. Ми продовжуємо наш ефір. Я хочу відповісти нашим глядачам, які дорікають, що хочуть поставити нам запитання, але не вміють користуватися гаджетами, не можуть написати у Вайбері. Це складно. Друзі, для вас у нас є приємна новина. Зараз на екрані ви бачите номер телефону безкоштовний 0800 60 24 24. Можете не запам'ятовувати, він є на екрані. Можете зателефонувати на цей номер, якщо вам незручні месенджери. Ви можете зателефонувати, там дівчина прийме ваш дзвінок, наш кол-центр працює, і передасть ваше повідомлення мені.
можете спробувати поставити Олегу Валерійовичу в такий спосіб запитання. Ви кажете, що є ще люди, які не вміють користуватися гаджетами? Є. Я хочу цим людям сказати. Ви все-таки, друзі, навчіться користуватися гаджетами. Ми живемо в такому світі і в такий час, що той, хто не вміє користуватися гаджетами, дуже важко. Всі ці онлайн-послуги, можливі замовлення, комунікації і так далі. Тому треба навчитися. Якщо не вмієте, обов'язково навчитися. Вам стане значно легше у цьому житті. Спитайте, будь ласка, Олега Валерійовича, чи можна взяти в нього собачку, коли буде в його поповнення в собачому сімействі? Хто питає? Так, підпис нема, на жаль, підпису. Напишіть, будь ласка, як вас звати і звідки ви? А у вас є? Да, вже зараз така ситуація, що є ще щенята маленькі? Ні, я взяв маленьку. Оля Київ. Оля, я хочу, якщо я порадити вам, якщо ви хочете взяти собачку, у нас в Україні маса притулків. І там чудові-чудові собачки. У мене із притулку, ну не тільки із притулку, а безпородні, як кажуть, а для мене вони найкращі. 4 собачки. Тому ви не чекайте собачки від Ляшка, підіть, візьміть у притулку, матимете найкращого друга. На одну нещасливу собаку буде менше, бо я впевнений, що ви її будете любити. І ви зробите велике добро, отримайте друга на все життя. От у мене недавно померла ротвейлер Їджі, собачка, яка 12 років зі мною жила. То це як втратити частину свого серця. І тому зараз я взяв нову маленьку цуцика. А щодо того, чи можна взяти в мене, ні, не можна. Знаєте чому? Тому що я стерилізую своїх собак. Наприклад, ротвейлер, велика собака. Да, вона народить 8-10, Іджі колись народила 12 цуценят. Куди їх потім діти? Для чого роздавати, щоб потім ту собаку тримали десь на цепку в селі? Чи коли я дивлюся, коли здорову собаку тримають у квартирі? Здорова собака в квартирі не повинна бути. Мучаються всі, і собака, і люди. Звичайно. Собака повинна бігати. Собаці треба простір. Що ти із квартири двічі на день вивів по асфальту погуляти у Києві чи ще десь? Тому я стерилізую своїх собак. Тому що якщо ти хочеш взяти собаку, піди візьми з притулку. А не народжують твої, потім ти думаєш, куди ці 12 цуценят пристроїти. Потім ті 12 народжу ще, і воно ніколи не... А потім погралися, ой, який красивенький цуцик, можна від Ляшка цуцика, на від Ляшка цуцика. Потім, коли той цуцик із маленького став здоровим, уже не можна. Грошей утримувати немає, годувати немає, жити де немає. І викинули того цуцика, взяли на вулицю. І скільки дивишся тих і породних, і безпородних ходить. Тому... В притулок за собачками це буде найкраще, можливо, одне із найкращих, що ви зробите в своєму житті. Коли ви візьмете з притулка чи собачку, чи котика. От я був сьогодні у мами, заїжджав, бо зараз дуже важко і без спілкування. І коли батьки одні сидять, моя мама живе одна, і ви розумієте, що людині старшого віку дуже непросто сидіти в 4 стінах, коли нікуди не виходиш, бережешся. То в неї котик Річі, такого шоколадного кольору, такий красунчик. Тому беріть котиків, собачок, і все буде добре. Дуже добра порада. Ми зараз, перед тим, як перейти до першої теми, почуємо Олександра Качуру, депутата «Слуги народу», який за результатами засідання фракції розповідає, що ж там було. Давайте почуємо. Олександровичем під час вступного його слова ті законопроекти, які пріоритетними, то він сказав, що ми будемо подальшому трансформувати правоохоронні органи, зокрема Службу безпеки України. Тобто там потребує законопроект однозначно такого дуже значного, я б сказав, доопрацювання, тому що він є не ідеальним і частково навіть, я б сказав, руйнує Службу безпеки України. З питання Бюро економічної безпеки ми домовилися, що ми вже, от оскільки у нас новий такий парламентський рік розпочався, будемо виконувати всі програмні пункти партії «Слуга народу». Це те, про що сказав Володимир Олександрович, і ці питання не обговорюються. Якщо у нас було в програмі, що ми скорочуємо чисельність народних депутатів до 300, то ми, значить, голосуємо за цей
це не обговорюється, тому що ми це обіцяли під час виборів. Ніяких дискусій не може бути всередині фракції «Слуга народу», яка обиралася під цими гаслами, під цими обіцянками і програма партії. Тому про це казав Володимир Олександрович. Також окремо треба тут, мабуть, зазначити про зустріч з паном Вітренком, тому що він начебто і є фахівцем, і я не побачив однозначної підтримки пана Вітренка. Він відповідає на всі питання, що дійсно зараз він як кризовий менеджер бере на себе відповідальність і буде робити все для того, щоб тарифи знижувались. Але для мене було тільки одне питання важливе. Я запитав пана Вітренка: скажіть, будь ласка, як країні, в якій 1700 гривень пенсія, мені можна голосувати як парламентарю за людину, яка отримує премію з державної корпорації «Нафтогаз» 4 мільйони доларів? Чи готові ви відправити цю суму, якщо претендуєте на другу посаду в цьому уряді, першого віце-прем'єра, свої кошти, ті, які ви начебто отримуєте в якості премії, направити на благодійність, на боротьбу з ковідом і так далі? На що пан Вітренко ствердно відповів, що він не буде цього робити. Тобто він не буде перераховувати ніякі премії. Він вважає, що це абсолютно справедливо з його точки зору в рамках контракту, який був з «Нафтогазом», його премія отримана. І він каже, що це і так, що вона залишається в бюджеті, що начебто купили державні облігації, і ці гроші працюють на державу. Тобто я особисто так не вважаю. Так не вважають багато народних депутатів, тому я попросив керівника фракції, щоб ми цю дискусію продовжили щодо премії пана Вітренка. Мені здається, що якщо ти хочеш претендувати на таку посаду, треба або тоді йти і працювати на благо українського народу, або тоді займатися бізнесом. Там більш комфортно, тебе не критикують, не задають незручних питань, і твоя премія, яка, можливо, і була за контрактом, жодного осуду не викликає в комерційній сфері, але точно не в публічній сфері. Фракція підтримала його на посаду? Не було сигнального голосування, тут, але є домовленість, що ми будемо виносити це питання на голосування, і також буде ще проведено сигнальне голосування в електронному вигляді серед народних депутатів, чи будуть вони підтримувати пана Вітренка, чи ні. Я так розумію, що після цього такого сигнального голосування депутати вже повернулися з канікул. Народні депутати більше як місяця перерви знову зберуться під куполом. В планах реформи СБУ, закон про амністію капіталу, легалізація медичного канабісу, судова реформа, соціальні питання, народовладдя та низка інших важливих питань. Щодо закону про референдум, то парламент вже завтра розгляне документ у другому читанні. Заступник голови парламенту Руслан Стефанчук закликав усіх підтримати цей закон, а щодо майбутньої можливості народу скасувати те чи інше рішення влади через референдум, голова парламенту в цьому проблеми не вбачає. Почуємо. Якщо ж ми говоримо про скасування тих чи інших законів або ініціатив, ну дивіться, ми про це говорили ще під час передвиборчої кампанії, що є закони, які не влаштовують суспільство. І так як Верховна Рада може прийняти рішення про зміну того чи іншого закону, я думаю, що і норма прямої демократії, яку можуть запроваджувати люди, які вони фактично вони є носіями влади в державі, то позбавляти їх такої можливості буде неправильно. Верховна Рада цього тижня заслухає представників Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. За словами голови парламенту Дмитра Разумкова, така пропозиція пролунала від керівників депутатських фракцій та груп. Мовляв, керівництво НКРЕКП має з трибуни відповісти, що відбувається в зоні їх відповідальності. Також сьогодні на Погоджувальній раді про ситуацію з тарифами відповідав прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, уряд робить все можливе для встановлення справедливої ціни на газ і вже консультуються з НКРЕКП про незмінність тарифів впродовж року. В свою чергу усі фракції вимагають від Кабінету міністрів розробити механізм компенсації витрат через підвищення тарифів за січень. Почуємо прем'єра. Україна безумовно демонтує залишки радянської системи тарифоутворення і рухається до відкритого ринку, найбільш справедливого інструменту встановлення вартості послуг, тарифів, цін. Чому вдруг у нас газ українського видобутку, як і завжди, по топливному балансу був, направлявся завжди для населення, прирівнявся по цінах до хабу на Баумгартені, причому тут взагалі народ України, який по Конституції має право отримувати цей газ. Ви 5 років попередня влада купували російський газ, оформлюючи це через європейську біржу. Але по всім нашим транзитним системам це проходило з Росії в Україну напряму. Навіщо так дурити людей? І завтра сюди прийдуть люди, які будуть вимагати справедливих тарифів. Нам треба знаходити ефективні рішення, як зменшити платіжки.
Безумовно, треба шукати. Питання газу стоїть болюче зараз для громадян України, для наших телеглядачів в першу чергу, тому що нам пишуть дуже багато глядачів з цього приводу. Я пропоную зараз декілька тем одразу обговорити, тому що ми почули від пана Качури декілька тез, заяв, те, що обговорювалися на засіданні фракції, зокрема, питання зменшення кількості депутатів і інші питання. Тож, будь ласка, Олег Валерійович, вам всі карти в руки. Щодо зменшення кількості депутатів, що думаєте, наскільки потрібно це зараз, перше, і що це змінить в разі позитивного результату? Що змінить, очевидно, менше стане кнопкодавів у Раді. І з мого парламентського досвіду половина, якщо не більше, депутатів взагалі не проявляють жодної ініціативи. І упродовж 5 років використовую свій мандат виключно для лобіювання власного бізнесу, своїх родичів, для особистих питань. Ви подивіться статистику, значить, багато хто з них ніколи не виступає, ніяких законів не вносять, нічого не роблять. У чому тоді та робота депутата? Чому українці мають втратити мільярди, а в бюджеті цього року на парламент, на утримання загалом органів державної влади, і президент, і парламент, і уряд, знову виросли видатки? Де коефіцієнт корисної дії? Тому скорочення депутатів – це програма взагалі радикальної партії. Це один із пунктів моєї програми президентської і нашої радикальної партії на парламентські вибори. Тому я вважаю, що парламент зобов'язаний проголосувати зміни до Конституції і скоротити чисельність депутатів до 300 чоловік. Якщо цей парламент не проголосує ці зміни до Конституції, я звертаюся до Зеленського з вимогою видати укази, розпустити цей парламент і призначити дострокові парламентські вибори. Тому що якщо вони не скоротять чисельність депутатів, це означає, тим більше, що це скорочення стосується в змінах до Конституції, передбачено, що це скорочення вже буде на наступний парламент, 10-го скликання. Тому для нинішнього парламенту, по великому рахунку, нічого це не загрожує. Але якщо вони не проголосують за скорочення до 300 чисельності депутатів, бо це питання справедливості, це питання відповідальності перед людьми. Ви всі людям на виборах розказували про те, що ви за скорочення чисельності чиновників і депутатів. Ось у вас сьогодні є шанс і можливість зробити те, що ви нарешті обіцяли людям. Зробіть хоча б раз. Якщо не зроблять, значить Зеленський має розпустити цей парламент. Іншого варіанту немає. Так, щодо газу, що скажете? Щодо газу? Да. Що я можу сказати щодо газу? Повна несправедливість. Нинішня влада нічого не зробила для того, щоб знижувати. Вони на цьому тільки піарилися, тільки розказували казки, а в реальності нічого не робили. Для того, щоб були низькі ціни на газ, треба, щоб Україна була енергонезалежною. Щоб ми забезпечували потреби і народного господарства, і промисловості за рахунок власного газу. Ми для цього маємо абсолютно достатньо запасів. Політику треба проводити таку, щоб видобувати цей газ. А не сидіти, як собака на сіні, на цьому газі, а мільярди доларів, минулого року більше 4 мільярдів доларів заплатили за імпортний газ. Угу. І тому, коли будемо купувати імпортний газ, імпортну електрику, імпортне вугілля, це завжди будуть космічні ціни. Щоб ціни були нижчі, треба видобувати свій газ, своє вугілля, свою електрику виробляти. Давати роботу нашим людям, модернізація, дати людям можливість отримувати, якщо немає коштів за рахунок державного бюджету, пільгові кредити на нові котли, на котельні, теплотраси і все-все-все, що пов'язано, щоб зменшити енергозатратність. Іншого варіанту немає, все інше – це імітація. Подивіться, що робиться зараз. Да? Обіцяють, що знизили якоби ціни на газ, і ще велике питання, як знизили. Он отримаємо платіжки, побачимо. Що насправді ніякого зниження немає. Але тим не менше, обіцяють навіть, але тільки на період пандемії. Да, карантину, на час карантину. Але так, опалювальний сезон закінчиться. Опалювальний сезон продовжується. Опалювальний сезон, взагалі, в нас закінчується у березні місяці, а карантин, він сьогодні закінчився, по-моєму. Так де зниження цін на газ? Тому треба не дурити людей, як вони роблять, а реально вживати кроки для того, щоб отримати реальну незалежність енергетичну. Тому що енергетична незалежність – це національна незалежність країни. Натомість влада робить все навпаки, щоб ми були повністю енергозалежними. Олег Валерійович, дуже багато запитань. Це хорошо. Це дуже добре, але, знаєте, ну, наш ефір відрізняється від там інших ефірів тим, що ми
дуже багато комунікуємо з нашими глядачами і там теж пишуть, що там можливо не... Будь ласка, кол-центр працює. Вже ваше запитання я зараз буду озвучувати і ті, що ви пишете, і ті, з якими ви телефонуєте на номер, який ви бачите на екрані. Це номер для месенджеру, а ось цей номер для того, щоб телефонувати. Тож, перше запитання, або навіть не запитання. Добрий вечір, Олег Валерійович. Я вам дзвоню і пишу з приводу газу. У мами пенсія 2600, багатодітна сім'я без чоловіка. За газ прийшло 2400. А як не заплатим, відріжуть. І вже борг прийшов більше 5000. Та де ці гроші взяти? Так, мамі лікарство допомагаю, 1300 гривень. Купив, поможіть, будь ласка, село Красносілля, Гощанський район, Рівненська область. Анатолій. От оця історія Анатолія, це є правда. Не те, що розказують чиновники, що знизили ціни на газ. От як людині, яка отримує 2500 пенсії, 2400 заплатить за газ. Тому ми і пропонуємо, щоб не більше 10-15% від доходу йшло за комуналку. Все, що інше, з рахунок субсидій. Уряд зобов'язаний переглянути програму субсидій, внести зміни до бюджету, збільшити фінансування обсягу субсидій, для того, щоб всі сім'ї, які отримують космічні платіжки, щоб вони могли компенсувати ці витрати за рахунок субсидій. Оце буде реальна допомога кожній українській сім'ї. Валентина, 79 років, Суми. У всіх странах локдаун, а в нас нічого не можуть об'явити. Чому ми, пенсіонери, маємо страждати? Тут, напевно, треба провести певну термінологічну перевірку. Що саме хоче Валентина з Сум? Який саме локдаун? І я думаю, в першу чергу, ця чудова жінка, якій 79 років, яка багато чого в житті бачила і знає, вона в першу чергу хоче жити в країні, де буде передбачуваність, де буде спокій. Гарантії. І що у неї буде доступ до медицини, можливість лікуватися, а в її дітей буде робота. Очевидно, в результаті всіх цих дій її діти або роботу втратили, або у цієї чудової людини просто немає можливості навіть полікуватися. Тому вона дуже правильно задає питання. Я хочу, пані Валентину, побажати вам здоров'я і сказати, що для мене особисто пріоритет – це життя і здоров'я українців. І треба робити все, щоб люди були захищені і отримували допомогу тут, в Україні. В кожному селі, в кожному містечку, у кожному райцентрі, чи велике місто, чи маленьке, байдуже. Але повинен бути лікар, повинен бути вчитель, повинна можливість для дітей навчатися, ставати на ноги, працювати і заробляти в Україні. Щоб ви раділи успіхам і досягненням своїх дітей, своїх онуків і своїх правнуків. Чоловік інвалід першої групи, 4 роки, жодної допомоги від держави. У нього мінімальна пенсія, не ходить і не говорить. Як прожити на 1700 гривень? Лариса, Хмельницький район, Кам'янець-Подільський. Пані Ларисо, зрозуміло, що 1700 гривень – це взагалі не ті гроші, а особливо інвалід першої групи – це ж людина з дуже важкими захворюваннями, людина з інвалідністю. Не ходить і не говорить. Тому ми і пропонуємо, щоб уряд вніс зміни до бюджету і встановили виплати по догляду за людьми з інвалідністю і пенсію для людей з інвалідністю на рівні прожиткового мінімуму, який сьогодні становить біля 4 тисяч гривень. А коли пенсія по інвалідності 1700 гривень, коли пенсія трудова 2 тисячі гривень чи 200, вдвічі менше, ніж прожитковий мінімум, понятно, що питання, як прожити, риторичне. Ніяк. Люди не живуть, а виживають. Тому вихід – економіку розвивати, щоб були кошти, змінювати бюджет і спрямовувати ці ресурси на розв'язання соціальних проблем. Олег Валерійович, дуже багато запитань, тому я попросив би вас лаконічніше відповідати. Зі лаконічніше – це як? Можу мовчати. Ні, не так – ні, але все одно просто, ні. Щоб з поваги до глядачів, які пишуть. Мені здається, що коли я кожній людині відповідаю, то це якраз і є повага. Ви можете задавати, я можу мовчати. Це буде дуже лаконічна відповідь, і ви зможете багато задати так, питань. Так не працює. Так, на глядачам не сподобається. Так, Ляшко радить навчитися користуватися гаджетами, але як їх купити за мінімальну пенсію? Галина Йосипівна, Хмельницька область. Галина Йосипівна абсолютно згоден з вами, тому і борюся за те, щоб піднімати цю пенсію. Але зрозуміло, що ви ж не будете тратити свою пенсію на гаджети. Я зроблю все, щоб ваших дітей була робота, щоб вони вам на день народження подарили гаджети, навчили ним користуватися. А щоб свою пенсію ви тратили на конфети онукам, а не
не на гаджети чи на комуналку. Запитання Ляшкові, якщо він потрапить до Верховної Ради, чи відмінить він пенсійну реформу? Олександр. Дивіться, питання, чи потрапить Ляшко до Верховної Ради, взагалі не стоїть. Я собі не ставлю за мету туди пролізти. Перемога моя і нашої радикальної партії – це питання часу. І це час дуже близько. Він скоро буде. Щодо відміни пенсійної реформи, навпаки, я пропоную пенсійну реформу, щоб прибрати ту несправедливість, яка там є. Сьогодні люди отримують однакову пенсію, незалежно від того, хто як працював. Це ж неправильно. Один все життя пропрацював, інший все життя пробайдикував, і однакова пенсія. Це треба прибрати. Індексація пенсії, ми добили, що була індексація пенсії, але влада не виконує цю норму закону про індексацію пенсії з 1 березня. Наприклад, минулого року індексували з 1 травня, вигадуючи різні причини, а два місяці, кожен місяць 250-300 гривень у пенсіонерів фактично вкрали. Тому я доб'юся, щоб ця індексація відбувалася щороку 1 березня і щоб людей не крали ці гроші. А головне – це збільшення зарплат. Справжня пенсійна реформа – це не збільшення пенсійного віку, це, знаєте, не ліжка в борделі міняти. Не виходить щось платити, давайте поміняємо, якось переставимо. Єдина можливість зробити нормальну пенсійну реформу – це щоб люди отримали нормальну зарплату. Коли людина отримує копійчану зарплату, яку хоч реформу придумуй, а в підсумку пенсія буде копійчана, яка не дасть можливості нічого робити. Хочемо мати нормальну пенсію, треба зробити, щоб в людей була нормальна зарплата. Продовжимо наш ефір. Декілька запитань, які надійшли нам з запитанням, чи будемо ми сьогодні грати, як ми декілька ефірів поспіль це вже робили. Я вам відкрию таємницю. Будемо. Але традиційно робимо це після 22-ї години, коли така в нас більш-менш не настільки серйозна, я вам скажу, розмова. Можемо собі дозволити вже і пограти. Тож дочекайтеся одразу після 22-ї. Розпочинаємо, знову будемо глядачі проти Олега Валерійовича, хто швидше. Будемо вгадувати наших політиків. Нервно, я б сказав би, глядачі з Ляшком проти Голованова. Так, глядачі з Ляшком проти Голованова. Домовились. А зараз, повертаючись до Верховної Ради, у парламенті можуть зникнути кнопкодави. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков впевнений, запуск нової системи голосування Рада фактично зніме можливість натиснути кнопку за колегу. У сесійній залі планують встановити додаткові відеокамери. Це, на думку керівництва парламенту, допоможе пройти не зовсім приємний етап історії України. Також констатують, зараз кнопкодавство є винятковим явищем. Почуємо спікера парламенту. Технічно обмежимо таку можливість, плюс встановимо додаткові камери спостереження в залі, які зможуть фіксувати, якщо, не дай Боже, таке буде відбуватися. Паралельно з цим ми прийдемо до того, що, я сподіваюся, все ж таки ми зможемо змінити систему Рада на більш сучасну. Навіть та сенсорна кнопка, яка сьогодні є в стінах Верховної Ради, вона не ліцензована, і саме тому її не запускають стільки років. Також за кнопкодавство депутатів можуть позбавити заробітної плати. Наразі обговорюють можливість внесення відповідних змін до регламенту Верховної Ради. Мовляв, це буде додатковим стимулом народним депутатам не займатися дурницями в залі Верховної Ради. Олег Валерійович, ви сказали, що знаєте про досвід кнопкодавства, ви бачили це і на власні очі в залі парламенту. Це фіксується на телефони, на фото- і відеокамери журналістів, але це нічого не змінює. Я не пам'ятаю жодного прикладу, коли б там спікер парламенту оголосив про те, що там голосування не є дійсним, або оголосив переголосування, хоча я такої не знаю норми, чи не передбачено воно законом. Як подолати кнопкодавство і чому це не зроблено було досі? Тому що, наприклад, в Київраді встановлена система голосування двома руками. Тому що кнопкодавство вигідне в першу чергу владі. Тому що кнопкодавством займається фракція більшості, коли не приходять депутати, але їм треба протягнути рішення, голосування за того чи іншого міністра, прийняття того чи іншого закону. Тому голова парламенту завжди на це закриває очі. Я пам'ятаю, коли ми вимагали, будучи в опозиції, радикальна партія, ми фіксуємо факти кнопкодавства, повідомляємо голові парламенту, він морозиться, робить вигляд, що глухий, німий, сліпий, і імітують. От зараз ви чуєте, розказують.
розказують, що кнопкодавам заберуть зарплату. Типа це прибере кнопкодавство. Да хіба вони живуть на ту зарплату? Більше того, я хочу нагадати, що за кнопкодавством передбачена кримінальна відповідальність. А для чого забирати зарплату, коли мандат заберіть? Вон зафіксували журналісти кілька випадків кнопкодавства. Уже, по-моєму, від першого випадку кнопкодавства минуло більше року. Де кримінальна відповідальність? Чому все зафіксовано, все доведено? Чому справа не в суді? Чому немає вироку проти депутата кнопкодава? І чому в нього не забрали мандат? От і все. Тому всі розмови про те, що вони подолають кнопкодавство, все це свіже придання довіряться з трудом. Коли хоч один, знаєте, коли буде подолано кнопкодавство? Коли? Коли хоч один депутат втратить мандат за кнопкодавство. От коли реально там є вже 4 чи 5 кнопкодавів, заберіть хоч одного мандат. І все, і всі інші, як бабка пошепче, онукам закажуть голосу натискати. А так, коли вони бачать, що все зафіксовано, ДБР наче і розслідування проводить, але така складна справа, що за рік не можуть провести розслідування. Вбивство Кеннеді розкривають, а не факт кнопкодавства, зафіксований всіма можливими засобами. Тому це обман. Вони просто обманюють людей. Кажуть, не ліцензована кнопка, а яка проблема її ліцензувати? А за що мільйони потратили, монтували цю систему, поставили, і не можете, по-моєму, ця нова система стоїть 5 чи 8 років. За 8 років не можна ліцензувати. Рада 3, да, вона здається. Китайський зонд до Марса, він уже долетів, а вони не пролетів 3 мільярди кілометрів. А вони не можуть ліцензувати систему, тому що не хочуть. Тому що пальчики не хочуть підставляти в цю систему. Угу. Вітаю, Олег Валерійович, Оксана Нікополь. Підкажіть, будь ласка, коли звернутися, чому не ходить потяг Запоріжжя-Львів? Його зняли з маршрута. З Нікополя нема чим уїхати. Був один потяг з нашого боку. Прочитайте, будь ласка, Василю, Оксана. Оксана, вони закривають ці потяги, мотивуючи тим, що це не рентабельно. Можливо, людей мало їздить, ще що-небудь. Зарплати хай менші пороблять собі, да більше залізничникам піднімуть зарплати, щоб воно було рентабельно. Корупції хай менше займається. Не закуповують три дорогі диспаливо, запчастини, електроенергію. І тоді буде рентабельно все працювати, коли там буде менше корупції. Я взагалі вважаю, що всі ці зв'язки транспортні, це в тому числі і об'єднання країни. Щоб люди могли їздити з ходу на захід, і з півночі на південь, щоб могли між собою комунікувати. Якщо ви говорите, немає поїзда із Нікополя до Львова. З Бахмача до Києва електрички немає. Бахмач, залізничний старий вузол, якому 150 років, немає електрички. Люди їдуть з Бахмача до Ніжина, потім у Ніжині пересідають на інший і їдуть до Києва. Із Прилуки до Чернігова немає електрички, не ходить напряму. Тому треба розбудовувати всю цю інфраструктуру. Колеги підказують, що система «Рада-3» була здана з сенсорною кнопкою в 2002 році. О, 18, вже майже 19 рік її скільки вже здали. Ну, зрозуміло, що вона вже, можливо, там якось, якийсь спосіб застаріла, але можна її там оновити і запустити. Бачите, скільки років не було бажання просто навіть згадувати про те, що є можливість сенсором голосувати. Ми, коли були в парламенті, ми весь час вимагали від тодішньої більшості ввести сенсорну кнопку, тому що вони зловживали і кнопкодавили по-чорному, просто по-чорному. Але, на жаль, нас ніхто не чув, бо я ще раз кажу, кнопкодавство вигідне владі. Найкумедніше буде, ну, не дай Бог, але просто буде правда кумедна, якщо закон про введення там в дію цієї Ради 3 буде проголосовано з кнопкодавством, що буде зафіксовано. Дивіться, якось так не буде. Система Рада 3, не треба приймати ніякого закону, щоб ввести систему Рада 3. Це рішення розпорядженням голови парламенту. Все. Ніщо не заважає голові парламенту підписати розпорядження і ввести її в дію. Крім однієї причини. Тому що їм це не потрібно.
Тому вони вигадують будь-які причини, щоб розказати, чому ця кнопка не працює. Термін... Вона там стоїть. Олег Валерійович, термін експлуатації системи, що встановлений у Верховній Раді, сплив у 2012-му, тобто через 10 років. А починаючи з 2015-го, її розробники припинили навіть її випробування. Тобто, ну добре. Дуже багато запитань. Я знову ж таки перепрошую перед глядачами. В режимі Бліц, 73-й рік, Парасков'я Михайлівна, село Жуків, працювала в колгоспі. В нас була дуже важка робота. Всім підвищують пенсії, а нам ні. Коли вже нам будуть підвищувати пенсії? Дорога моя Парасков'я Михайлівна, пенсійне забезпечення колишніх колгоспників надзвичайно несправедливе. Я пам'ятаю, моя бабуся, яка теж пропрацювала все життя в колгоспі, вона отримала, по-моєму, пенсію 8 рублів чи 9. Ці люди, які працювали в колгоспі, які працювали в селах, дуже-дуже обділені. Тому що тоді в колгоспі зарплати ніхто не платив. Люди мають великий трудовий стаж, але мінімальні внески до пенсійного фонду, тому що колгоспникам платили, або мішок дерті дали, або галочку поставили на трудодні, і все. І ту зарплату ввели тільки десь там у 80-70-х роках. І внаслідок цього, через те, що малі внески до пенсійного фонду, люди сьогодні, маючи величезний, ну уявляйте, 50 років відпрацювати дояркою, трактористом, механізатором, ветеринаром, інженером, зоотехніком і отримувати абсолютно принизливу мінімальну пенсію. Тому я вважаю, і ми пропонуємо, що для колишніх працівників колгоспів, для ветеранів сільськогосподарської праці був розроблений окремий закон. Взяти той стаж, коли вони працювали і не отримали нічого, і держава повинна нести соціальні зобов'язання. Держава заставила цих людей безплатно працювати. Держава експлуатувала цих людей. Держава забрала в цих людей молодість, здоров'я, життя і все-все на світі. Ці люди дуже тяжко працювали. І сьогодні ця держава каже, ми вам дамо мінімальну пенсію як бомжу, який нічого не працював. Тому це питання справедливості і соціальної відповідальності держави дати цим людям. Їх, на жаль, вже не так багато осталось. І тому треба, я зроблю все, щоб відновити справедливість в пенсійному забезпеченні цих людей. Олеже Валерійович, коли ж та корона закінчиться вже? Ми вже зачекалися вас в місті Гребінка, Полтавська область. Денис, 19 років. Денис, дякую, приїду обов'язково в Гребінку. А коли закінчиться корона, це залежить від багатьох факторів. У тому числі від того, як ми будемо з вами всі дотримуватися цих правил карантинних. Дистанція, маска, соціальна відповідальність взагалі. І плюс вакцинація і доступ людей до медицини. Про вакцину будемо говорити сьогодні. Ще запитання. Львівська область, Володимир. Живемо біля кордону, закрили перехід з Польщею. Коли відкриють, хочемо купувати продукти там. Да, є тим більше закон про транскордонне співробітництво. Там, де люди живуть у 30-кілометровій зоні біля кордону, там спрощена процедура переходу. Я думаю, що це закрили у зв'язку із короною. Тому, коли закінчаться всі ці заходи, думаю, що воно буде відкрито, і тоді ви зможете вільно, так як і до цього, подорожувати. Я, до речі, хочу сказати, не торкаючись поки що глобально теми вакцини, про це ми далі, як я зрозумів, поговоримо обов'язково. Але от Володимир підняв дуже важливе питання. Через те, що у нас досі не почалась вакцинація, невідомо, коли закінчиться, ми ізгоями в Європі станемо. Нас не пускатимуть в Європу без вакцини. І за це теж відповідальність. Якщо буде введений так званий паспорт вакцинування. Вони ухвалять. Сьогодні Єврокомісія підготувала проєкт рішення про порядок приїзду в Європу. Єврокомісар звернувся, значить, без нагальної, без крайньої необхідності не їздити в Європу. Тобто вони нас просто не пускатимуть. Ну і зараз, я думаю, наші глядачі знають, і тих, хто слідкує за новинною стрічкою, що Франція зараз вводить там обмеження і навіть всередині Шенгенської зони, да, і всередині Європейського Союзу, вимагає справки ПЦР-тесту навіть від країн сусідніх, які в вільному доступі, в вільній зоні. Ізраїль повністю закрився.
повністю перервав авіасполучення з усім світом. Тому те, що ми зараз вийшли з локдауну, це не означає, що корона закінчилась або закінчується. Світ живе і досі. Просто ми зараз, повірте, в нас ще не такі сурові навіть умови проживання, ніж в деяких країнах, де нічого не працює, де закрито вже поспіль багато тижнів або навіть деяких країнах і місяців. Так, про вакцини трошки пізніше. Закарпаття, Василь, 49 років. Чому у 2019 році за тримання худоби давали гроші, а у 2020-му ні? Забрали гроші з бюджету, нічого не передбачили. Роздали, зате, пане Василю, зате ви бачили, да, у кінці цього року, коли голосували бюджет, проголосували зміни до закону про НДС і знизили ставку НДС, ПДВ, податок на додану вартість, для латифундистів, для земельних олігархів, для Вірєєвського, для всіх інших. 6 мільярдів гривень – ціна питання. Тобто ці олігархи не заплатять 6 мільярдів гривень до бюджету. За ці гроші можна було б стільки нетелів купити і молодняка, пів України відновити ферми. Вони 3-5 олігархам знизили податки, а фермерам ні копійки не дали компенсації на молодняк, на велику рогату худобу. Тому це просто показує їхні пріоритети. У них пріоритет один – забрати у вас землю, щоб ви батраками були на цій землі. Угу. Тому я зроблю все, щоб скасувати закон про продаж землі, щоб земля належала українцям і щоб господарями на цій землі були українці. Добрий вечір. Тиждень поспіль в Одесі приходить повідомлення щодо мінування садочків. Сьогодні також повідомлення щодо мінування понад 350 навчальних закладів. Доки, шановна влада, Валерія, Одеса. Валерія, я думаю, що там в Одесі ж я читав, дурки позакривали. То, навірно, це балується. Я думаю, що це справа честі правоохоронців знайти тих, хто мінує дитячі садки. Це ж взагалі цинізм. Там, де діточки, брати, гратися. Навіть якщо це просто дурні жарти, за такі жарти в тюрму взагалі передбачено кримінальну відповідальність. А особливо, коли вони жартують із здоров'ям дітей. Ну просто уявіть, що зараз, взимку, після такого повідомлення, потрібно одягти швидко всіх дітей, швидко вивезти їх на вулицю, дочекатися приїзду групи, яка має швидко перевірити там, наявність, відсутність. У правоохоронних органів із сьогоднішніми засобами стеження, дешифрування, відстежування комунікацій, телефонних дзвінків є всі можливості для того, щоб встановити цього ідіота, який займається цими дурницями. Я думаю, що це тільки питання часу. Чим швидше, тим краще. Олег Валерійович, працюю в дитсадочку. Харчування дітям немає. Як так? На кожному кутку магазини місцева влада все свалює на ОРВІ. Кому жалітися? Марія Ізмаїл. Марія, вітаю вас із чудового міста Ізмаїл. Значить, сьогодні харчування дитячих садків, воно перекладено на місцевий бюджет. Навірно, в місцевому бюджеті через те, що немає грошей, чи вони їх тримають на депозитах, бо багато хто з місцевих громад так робить, заробляють, діткам кажуть, грошей на харчування нема, батьки платять свої гроші, а самі тримають кошти в місцевому бюджеті на депозиті під проценти у потрібному банку, з якого отримують откати за те, що там рік тримає депозит під проценти. Тому тут треба в конкретному випадку розбиратися, хто повинен фінансувати харчування, чи було воно до цього часу харчування в дитячому садку, з якого часу припинили фінансувати, ви дайте більше подробиць. Я як лідер радикальної партії зроблю звернення до Одеської обласної адміністрації щодо відновлення харчування діточок у дитячому садку в Ізмаїлі. Я впевнений, що така проблема є по батьох в Україні, тому фінансування харчування діточок і в школах, і в дитячих садках це повинно фінансуватися за рахунок державного бюджету, а не місцевого бюджету. Те саме придбання, наприклад, інсуліну для хворих дітей. Причому тут місцевий бюджет до діабетиків, коли це повинні бути державні програми і фінансування придбання інсуліну за рахунок державного бюджету. Одразу нам відповідає наша інша глядачка Ольга з міста Вінниця. І навіть пише номер садочку, що це винна місцева влада, тому що пише, в нас в садочку дітей годують добре. Угу. Бачите? Ну, бачите. Слава Богу, що у Вінниці там моргунов мер, тому там і хорошо годують діточок в дитячому садку.
Не тільки самі добре їдять, а й діточок годують. І тому важливо, щоб кожна українська дитина була нагодована, доглянута в теплі і в добрі. Бо тому що дитячі спогади, насправді, це найяскравіші. Коли батьки не можуть дитинці дати кусок хліба і з маслом, яка та дитинка виросте? От звідти й беруться всі ці хвороби, усі ці дитячі комплекси. Ми всі родом із дєтства. Тому треба зробити все, щоб дітки хорошо їли. І це завдання і місцевої, і державної влади, і депутатського корпусу. Вони не свої діточок повинні годувати в першу чергу. Звісно, кожні батьки дбають в першу чергу про свою дитину, але чужих дітей не буває. І коли ви депутати, то ви не тільки своїх дітей депутатських повинні нагодувати, а й зробити так, щоб і в Ізмаїлі, і в Вінниці, і скрізь діточки були нагодовані. Не плакали, щоб не плакали ні діти, ні їхні батьки. Дякую. Крокуємо далі. Спеціалізована антикорупційна прокуратура наприкінці минулого тижня повторно закрила справу «Роттердам Плюс» через відсутність складу злочину. А вже сьогодні, 25 січня, на сторону прокурорів САП став і Вищий антикорупційний суд. Це вже друге рішення ВАКС, яке підтвердило обґрунтованість дій прокурорів, які ухвалили рішення про закриття справи «Роттердам Плюс». Детальніше про цей процес ми запитаємо у тричі Генерального прокурора України, голови Союзу юристів України Святослава Піскуна. Святослав Михайлович, з нами на зв'язку. Вітаю вас в ефірі. Да, добрий вечір і гостям в студії, вам, Василь Володимирович. Добрий вечір. Добрий вечір, радий вас бачити. Святослав Михайлович, чи було для вас несподіванкою повторне рішення спеціалізованої антикорупційної прокуратури про закриття справи «Роттердам Плюс»? Ні, ну до цього все рухалось, починаючи з 27 серпня, мені здається, ще 20-го року, було винесено перше рішення, яке декілька разів було підтримано і антикорупційним прокурором, і Вищим антикорупційним судом. Що таке процес кримінальний? В першу чергу. Це процесуальні дотримання жорстких процесуальних вимог під час розслідування кримінальної справи. І друге – це презумпція невинуватості. Тому можна говорити будь-що завгодно, будь-які думки висловлювати, але повинні всі висловлювання закінчитись там, де є рішення відповідального за це прокурора. Наскільки мені відомо, там особисто генеральний прокурор приймав рішення з цього питання. От, і я підтримую, тому що я сам був в цій шкурі генерального прокурора. Я знаю, що генеральний прокурор, коли приймає рішення, він відповідає за це рішення. От. І друге, підтвердили це рішення в Вищому антикорупційному суді. Тому, знаєте, я за процес і за правду. Не треба шукати там, де не треба. Кругом є якісь маленькі деталі, які можуть нас наштовхнути до роздумів. Але роздуми повинні закінчуватись там, де працює закон. Святослав Михайлович, однак, як ви бачите зараз, атаки на прокурорів з боку активістів, з боку НАБУ, там феросплавних заводів, вони продовжуються. Мовляв, діють прокурори упереджено нібито. І сьогодні ВАКС уже вдруге підтримав прокурорів, визнавши їх дії законними і обґрунтованими. Як ви оцінюєте такі атаки, саме атаки на органи прокуратури? Ну, я думаю, що цих людей більше цікавить не результат, а процес. І якщо вони не будуть в процесі, то і просто про них ніхто ніколи не згадає. Розумієте? Їм треба якось хоча б показати, що вони в процесі. Але, на думку суда, все-таки вони не виявилися правими. І не треба видумувати якісь велосипеди чи ще. Є рішення, і це рішення є обґрунтованим, на мій погляд. Я знаю, що і експерти висловлювались за те, що це рішення обґрунтоване. Тому треба просто брати його за основу. Святослав Михайлович, дякую вам за те, що долучились до нашого ефіру. Святослав Піскун був з нами на зв'язку. Дякую, що телефонували. Голова Союзу юристів України і тричі генеральний прокурор.
Олег Ляшко в нашій студії. Олег Валерійович, і короткий ваш коментар з приводу цієї історії, яка довгограюча, але зрозуміла всім, і прокурорам САПу зрозуміла, і Вищому антикорупційному суду зрозуміла, але ми бачимо, що є, напевно, зацікавлені сторони, які продовжують розбурхувати цю тему, виходити там з плакатами і так далі. Рішення антикорупційного суду треба не коментувати, а виконувати. Немає ж, ніхто ж не піддає сумніви рішення антикорупційного суду. Нам же розказували, що цей суд створений законно, що там міжнародні експерти брали участь у відборі суддів. Ці судді мають максимальні гарантії в оплаті праці, в недоторканності, в безпеці. І за весь час існування антикорупційного суду поки що ми не чули жодних корупційних історій, пов'язаних із цим судом. Тому рішення треба виконувати. Якщо антикорупційний суд уже кілька разів закриває, підтверджує законність закриття цієї справи, то що говорити, подобається кому чи не подобається, тому що там, значить, немає справи. Тому що це було очевидно для кожного, хто здатен бачити, що ця справа, так звана «Роттердам плюс», висмоктана з пальця. У нас сьогодні газ ми платимо по ціні «Баумгарден плюс». І ця ціна передбачена в меморандумі Міжнародного валютного фонду. Чому «Роттердам плюс» на вугілля – злочин, а «Баумгарден плюс» на газ – не злочин? Де тоді різниця? Це фейкова справа, яка була придумана з однією метою – знищити українську енергетичну систему і вугільні галузі. І багато хто із тих, хто був причетний до цієї справи, зробили собі на цьому кар'єру. А сьогодні що вони? Піднімуть руки і скажуть, що вони були виконавцями чужої волі, що вони брехали українцям, що вони вигадували на біле, казали чорне і робили все для того, щоб знищити українську енергонезалежність. Сьогодні ті, хто проти українських шахтарів і енергетиків, аплодують російській електриці і розказують, що це бізнес і дуже добре, що Україна купує цю електрику. Наші українці залишаються без роботи, ми платимо мільярди Україні агресору, а вони аплодують і кажуть, як це добре. Тому треба менше слухати, що нам розказують. В корені треба зріти, як казав Кузьма Прутков. А в корні ми в результаті всіх цих розмов фактично зробили Україну оголеною повністю проти енергетичної агресії Росії. Космічні платіжки, відсутність власного вугілля на складах теплоелектростанцій, відсутність нормальної ринкової ситуації, корупційне втручання, дестабілізуюча робота національного регулятора. Усе це результати безвідповідальності, брехні і обману українців. І тому треба всім закінчувати. Якщо хочемо, щоб в Україні була нормальна ситуація, розвивалася енергетика, щоб не побиралися по всьому світу і не просили кредити, треба відроджувати своє, створювати робочі місця, прибирати корупцію. А правоохоронці повинні робити те, що їм належить. Не розслідувати вигадки і робити на цьому собі політичні дивіденди і політичну кар'єру, а розслідувати злочини і корупціонерів сажати в тюрму. За це антикорупціонерам платять немалі зарплати, порівняно із більшістю українців. Дякую, Олег Валерійович. Крокуємо далі до наступної теми. Президент Зеленський доручив підготуватися до початку вакцинації від коронавірусу в Україні. Він наголосив, що програму щеплень необхідно детально прописати для кожної окремої області, а саме визначити кількість вакцин, терміни щеплень, електронні системи запису та групу осіб, що матимуть пріоритет на вакцинацію. Водночас очільник МОЗ Максим Степанов відзвітував, що переговори щодо закупівлі вакцини просуваються позитивно і перебувають на завершальній стадії. Вакцинація в Україні може розпочатися з лютого. Водночас президент Зеленський додає, перша партія становитиме 1 мільйон доз вакцини. Почим. В нас є хороші новини щодо вакцини проти COVID-19. Вже в лютому почнеться вакцинація. Ми очікуємо, що незабаром в Україну надійде 1 мільйон доз вакцини. Перший мільйон. Від провідної міжнародної компанії. Деталі зможемо озвучити найближчим часом. Втім, у Верховній Раді вимагають надати точну інформацію про старт щеплення населення від COVID-19. Зокрема, заступник голови Верховної Ради Олена Кондратюк наголосила, Україна – єдина країна Європи, яка не почала масову вакцинацію і навіть ще не закупила її.
Олег Валерійович, болюче питання, не таке болюче, як укол вакцини, це питання майбутнього держави. Чому ми єдина держава в Європі, яка не почала вакцинацію? Тому що у нас немає грошей, а по-друге, тому що некомпетентна влада. Ви звернули увагу, міністра охорони здоров'я сьогодні звітує президенту, що переговори про закупівлю вакцини на завершальній стадії. У Європі, поки ми закінчимо переговори, вже вакцинацію проведуть. І коли нам обіцяють, що там вакцини прийдуть, хай же говорять правду, що це за вакцини. Так, ми в лютому повинні отримати перші партії вакцин по програмі COVAX. Безкоштовно. Да, українці, хто не знає, я поясню, що таке програма COVAX. Багаті країни, світові організації створили фонд для підтримки бідних країн. Скинулися туди грошима. За рахунок цих коштів спонсорів закуповується вакцина для найбідніших країн світу. Для африканських, для ще якихось. І от по цій програмі вакцину отримує наша країна. Тобто нас зарахували в розряд найбідніших африканських країн. І ми по цій програмі отримуємо першу партію вакцин. Причому не найбільшу. Чисельність українців 42 мільйони, 43. По програмі COVAX у лютому місяці ми отримаємо орієнтовно 200 тисяч доз. Порахуйте, дуже легко порахувати, скільки ми будемо вакцинувати 43 мільйони, якщо ми будемо місяць отримувати по 200 тисяч доз вакцини. Або навіть мільйон доз вакцини. Скільки треба років, щоб вакцинувати всіх громадян? Чому до нас так ставляться? Чому ми досі проводимо переговорний процес, замість того, щоб не просто закінчити, а забути про переговорний процес і почати, як багато інших країн, почати вакцинацію? Тому що я вважаю, що абсолютно неефективне і нераціональне використання коштів із коронавірусного фонду. Коронавірусний фонд був створений рішенням парламенту у квітні місяці. У цьому фонді було передбачено 65 мільярдів гривень. Де ділися гроші? Куди пішли ці мільярди? Велике будівництво. Так, да, тільки 30 чимось мільярдів пішло на будівництво доріг. Близько половини всього фонду, так. Да. Ці кошти повинні були піти, в тому числі, на закупівлю вакцин. Треба було в квітні місяці почати, за місяць-два завершити переговори із світовими розробниками вакцини і вже отримати вакцину і почати вакцинування. От як робить відповідальна влада. Тому що коли провалено переговори, коли досі немає вакцини, почитайте зведення, кожен день помирають сотні людей. От ціна, яку ми платимо за бездіяльність, за невчасно прийняті рішення і за некомпетентність. Люди платять своїм життям. Сьогодні мені мій знайомий розказав одну історію. В Чернігівській обласній лікарні лежить Ігор Біжовець із Сосниці Чернігівської області. Молодий хлопець, 41 рік. У нього в палаті лежить сусід. Цей Біжовець Ігор з короною і з кисневою маскою. У сусіда кисня не було. Цей сусід минулої ночі ледь не помер. Через те, що у нього не було кисню. Він почав задихатися. Вони викликали медсестру. Це було півдругої ночі. Ніхто не прийшов. До речі, медсестра прийшла тільки десь у 6 ранку. Оцей Ігор Біжовець свій кисень віддав сусіду по лікарняній палаті. І завдяки цьому кисню цей чоловік вижив. А Ігор цей зараз без свідомості лежить, і в нього значно погіршився стан. Тому що він свій кисень віддав сусіду для того, щоб той не помер. І тому, коли нам вішають лапшу на вуха і розказують про те, як забезпечені ліжка киснем, і всіх вистачає кисню, розкажіть отому чоловіку у Чернігівській лікарні, який минулої ночі ледь не помер, тому що у нього не було кисню. Розкажіть це родичам тих людей, які померли у Житомирі чи в Черкаській області через відсутність кисню. І просто не треба брехати. Треба брати чесно, робити свою роботу. Вас обрали, вас призначили, вас у цей важкий, відповідальний час поставили над посади. Від ваших рішень залежить доля, життя людей. Беріть, приймайте рішення чесно. Говоріть українцям правду. Робіть компетентні рішення і вчасні рішення. Тому що від вашого зволікання, від вашої некомпетентності, від вашої нечесності люди помирають.
Дякую, Олег Валерійович. Ми крокуємо до наступної інформаційної години. Залишайтесь з нами, пишіть ваші повідомлення або телефонуйте. В нас же є така опція. Тож ми продовжуємо. Залишайтесь з нами, як це робить Олег Ляшко. Дякую. Часа и 1 минута, 25 января 2021 года. Время Голованова. В студии лидер радикальной партии Олег Ляшко. Олег Валерьевич, как я и обещал, мы будем сегодня играть через несколько минут, но перед этим мы вспомним, что сегодня за день. Владимир Высоцкий, Эдуард Шеварднадзе, Тина Кароль и Владимир Зеленский. Всех этих людей объединяет общая дата. Они родились 25 января, то есть сегодня. Президент Украины еще утром опубликовал сообщение из спортзала и подписал, цитирую, «7 на часах, 43 по паспорту, 30 в душе». Конец цитаты. Всех желающих поздравить его с праздником Владимир Зеленский призвал перечислить средства одной из инфекционных больниц. По данным Офиса президента, письма с пожеланиями Зеленскому прислали ряд мировых лидеров, среди них глава Китая Си Цзиньпин, президент Словакии Зузанна Чапутова, президент Египта Фатах Ас-Сиси, первый президент Казахстана Нурсултан Назарбаев и другие. Мы, в свою очередь, вышли на улицы, чтобы спросить у украинцев, что бы они хотели пожелать президенту в день его рождения. Что ответили граждане? Далее в сюжете Юлии Поліщук. Смотрим. 25 січня – це не просто дата. Сьогодні свій день народження святкує наймолодший президент України Володимир Зеленський. Ходімо ж збирати привітання для гаранта від наших українців. Пан президент Зеленський, поздравляю з днем рождения. Сил, здоров'я, щоб хватило боротися з нашими от этими всіми нелюдями. Успіхів його безнадіжно в ділі. Ну, адекватності, я думаю, побольше. Щоб зробив в Україні щось нормальне. Привітайте президента з днем народження. Часу немає. А сьогодні Тетяні день. Щастя, здоров'я та довгих років життя. У вас не святковий настрій? В связи з Зеленським ні. Ви разом знімалися в «Слузі народу»? Так. Цей персонаж, Глотов, він зняв на відео, як матюкається цей історик. Ти ж знаєш, який інтерес? В цей раз нічого не поміняється. Знаєш чому? Тому що ти, мій батя, я, ми знову виберемо підар... Happy birthday! Today? Happy birthday, Зеленський! День народження у президента. Чого побажаєте? О, щастя, здоров'я, всього самого найкращого. То є файний президент. Я за. Все, 100% за. Все, чотенько. Все за. Forever, отвечаю. Так, дякуємо, Юлія Поліщук, за позитивний сюжет. Цікаво, да, було зустріти на Хрещатику актора, який знімався в першій серії серіалу «Слуги народу», який знімав ось це відоме, да, Дандалаєвся, ще вчитель, який потім стане президентом. Тож, Олег Валерійович, що ви побажаєте президенту? Я можу побажати Володимиру Зеленському здоров'я. І головне, щоб він виконав те, що обіцяв українцям перед виборами. Якщо виконає, слава Богу, всі ми тільки, хто не хоче жити в успішній, найкращій країні. Тому бажаю, щоб Володимир Зеленський виконав хоча б половину своїх передвиборчих обіцянок. До речі, 25 січня, день народження одного з моїх хрещеників, Броніслава. 25 січня – це Тетянин день, да. Тому я вітаю всіх Танюш, Тань, Тетян із цим їхнім днем, студентів, обязательно день студента. Тому і студентів, і студенток, всіх вітаю. Да, дорогі студенти і дорогі Тетяни. Поздравляем вас с этим чудесным днем. Мы продолжаем, и, как я обещал, поиграем немного. Олег Валерьевич, вы готовы? Да. Так, не против Голованова играем, а играют зрители против Ляшка. Кто раньше? Не против, а кто быстрее, понимаете? Мы сейчас показываем три картинки, с которыми у вас ассоциируется известный человек. Чаще всего это политик.
у нас все-таки политическая программа. Вот. Чаще всего это политик, поэтому уже вам будет немножечко сузить легче круг персонажей, из которых надо будет выбирать. Итак, Олег Валерьевич, внимание на экран. Зрители, внимание на экран. Вы пишете свои ответы мне в Viber. Кто быстрее справится с задачей, тот и побеждает. Итак, внимание на экран. В большом экране будет задание. Мы с Олегом Валерьевичем будем в маленьких экранах. Пожалуйста, первое задание на экран. Давайте угадывать вместе. Я буду, если что, подсказывать. Что мы видим на экране? Микрофон. Да. Море. Океан Эльзы. Вакарчук. Да. Так. Олег Валерьевич был раньше, хотя правильные ответы тоже поступили. Микрофон, сосны, одна из наиведомейших описаний Вакарчука и гурту океана Эльзы. Ну и, собственно, там сам океан был отображен на этой картинке. Идем дальше. Следующее задание. Смотрите, как Олег Валерьевич щелкал. В прошлый раз справился просто великолепно. Как орешки расщелкал наше задание. Так, кто же здесь? Тут сложнее. Вот и обещаю, чуть сложнее. Ну, Белый дом. Белый дом, да. То есть подсказывает нам, что это не украинский политик. Это Капитолий, это даже не Белый дом. Да, здание Капитолия. Та який штурмували недавно. Ну, це ж цей актор, співак. Да, как его зовут? Актер. Американский актер. Его зовут Роберт Дауни-младший. Да. Тут именно приставка больше даже не имя, фамилия. Ну, цей Байден-младший. Джозеф Байден Джуниор. Да, но нет. Не він? Нет. Есть еще одна подсказка. Бинокль закрытый. Была такая одна знаменитая фотография, один из американских президентов. Буш. Конечно, конечно. Джордж Буш младший. Соответственно, и Дауни младший изображен. А фото старшего. Да, да. Друзья, да, да. Ай-яй-яй, будете наказаны. Буш. Это отец. Старший, к сожалению, уже покойный. Буш, а младший как раз вот и смотрел в бинокль с закрытый бинокль. Такая смешная была фотография. Следующее задание, пожалуйста. Вы отгадали раньше, кстати, чем зрители. Так, тут тоже. Клинтон. Билл Клинтон. Саксофон, это Клинтон. Другие подсказки вам не понадобились. Ну, Билл Гейтс, понятно, mm-hmm. Билл, саксофон. А ця дівчина до чого? Это актриса Кортни Кокс, которая стала популярной благодаря роли в сериале «Друзья», где она играла... Да надо было сюда вставить Монику Левински замість Кортни Кокс. Так вот, Кортни Кокс играла в сериале «Друзья» Монику. Следующее задание. Ну да, это, конечно же, Билл Клинтон, безусловно. Был в Украине Билл Клинтон, бытность свою президентом, помним об этом. Посмотрим, приедет ли Байден уже в статусе президента. Следующее задание. Я уверен, что Байден приедет. Ждем. Трампа, на жаль, после Клинтона никого не было. Трампа не было, Обамы не было, и это очень неправильно. Угу. Причем, что рядом были, в Польше где-то были, в Чехии были, в России были. Я уверен, что Байден, как президент, приедет. Ждем. В Києві Джозефа Байдена. Хто здесь? Укрзалізниця, долари. Не просто долари, там здання, висотка така. Висотка. Да. Мінтранс, це Мінтранс? Нет, не Мінтранс. Это просто елітна недвижимость. Ага. І значок долара подчеркивает, що вона не дешевая. Укрзалізниця. И окуляры. Окуляры. Да, что подсказывает нам, что этот человек носит очки, хотя в последнее время, по-моему, он перестал их носить, заменил их на брекеты. Угу. Ну, не то чтобы заменил, они не взаимозаменяемые, просто снял очки, надел брекеты. Навіть не уявляю, про кого. Да, подскажу, что в прошлом, недавнем прошлом, работал в Верховной Раде. Точнее, работал, был депутатом Верховной Рады. А, це цей, потомственный залізничник Лещенко. Ну что ж так долго? Зрители-то уже ответили. Ну, да, точно, це ж та висотка, де він квартиру 300 метрів купив собі. А, все понятно. Я думаю, що то за Манхеттенська висотка. Так, ну да, це ж житло Лещенко. Хорошо, дальше йдем. Ну, смотрим следующее задание.
Так, видим, Верховна Рада, сліворуч, праворуч, будинок уряду написано. А от посередині какая-то надпись написана «Strategy». Да. Ну а що там, є люди, які займаються стратегією в Верховній Раді чи в будинку уряду? Дивіться, это подсказка. Даже то, що воно по-англійськи написано, это скорее уводит вас. Треба перекласти українською, тому що це не просто стратегія, а ще й, напевно, українська. Гройсман. Правильный ответ на экран. Зрители уже отгадали. А почему Гройсман? Потому что украинская стратегия партия, да, яку він очолює, був і спікером Верховної Ради, і прем'єр-міністром України. Да, это Владимир Борисович. Зрители, кстати, в этот раз тоже были раньше. Ну, внимание. Я завжди знав, что вони розумніші, ніж я. Ну, не будем скромничать. Внимание на экран. Следующее задание. Поехали. Так. Нобель, Лондон, Черчилль. Абсолютно точно. Быстрее всех телезрителей Олег Валерьевич отгадал. Я так понимаю, это ваш любимый политик, если можно так говорить. В першу чергу британці визнали його на рівні з великими своїми людьми. До речі, можу до цього додати, Черчилль єдиний політик, лауреат Нобелевской премии из литературы. Да, именно поэтому там награда Нобелевская, мы видели ее обозначено. Потому что, например, Исхак Рабин, Ясир Арафат, Барак Обама, там еще кто-то, Горбачев. Вони отримували Нобелівську премію миру. Миру, да. А літератури, для політика отримати Нобелівську премію з літератури – це взагалі the best of the best. Чому? Більше того, він отримав цю свою Нобелівську премію за спогади про Другу світову війну. Я читав цю книгу, це надзвичайно така, ну, кладість для мене інформації була. Угу. Хочеш бачити майбутнє, читай історію. Любите цитувати Вінстона Черчилля? Ну, так, знаю. Какая любимая цитата ваша? Від поразки до поразки рухатися з оптимізмом, а це вже є перемога. Хорошо. Следующее задание, надеюсь, оно будет не поразкою, а якраз перемогою. Так, ну, это вы точно знаете. Смотрите, тут очень много подсказок. Справа – это Ирина Аллегрова. Да. И тут загадана одна из ее песен. Там написано тоже по-английски, но поет-то она все-таки по-русски. Белорусский, российский прапор, электрика. А, Герус. Это Герус. Так, вы были раньше, чем... Да, hello, привет, Андрей, поет Ирина Аллегрова, поэтому там была подсказка именно это. Ничего, я думаю, что скоро им украинцы скажут «прощай». І... Прості, прощай. Да, ні, насчет прості, насчет прості тут ми ще побачимо. Без прості. Чи є за що прощати. Я понял. Так, зрителі теж догадались, но уже позже вас, после вас. Следующее задание, внимание, на экран три картинки, кто загадан здесь. Порошенко. Как вы... По мальдивскому піску. Да, это последнее было задание. Моментально ответил Олег Валерьевич. Ну, а тем зрителям, которые не угадались, я объясню просто средняя картинка. Там был изображен гетьман Дорошенко, которого зовут Петро, естественно. Ну, а вы знаете, в политических кругах после того, как Порошенко съездил на Мальдивы, какую ему кличку пришпандерили? Так, какую? Бегемот мальдивский. А у Януковича знаете, какая кличка? Какая? Бегемот Ростовский. Так, ну, я думаю, что у многих политиков есть какие-то за глаза клички. Может, еще другие расскажете нам секреты, как кого еще называли или называют до сих пор? Меньшим разом, еще эфире. Или не в эфире. Еще богато. Или не все эфирные они. Так, ну что, очень много было комментариев, очень много ответов было. Спасибо вам большое за активность. И очень много приятных слов пишут. Людям очень, зрителям нравится эта игра. Значит, так, давайте мы продолжим. Может, другий час увесь гратимем? Что ж мы 10 хвилин пограли, да и все. Нет, больше Олег Валерьевич. То, давайте на гроши грати. Нет. Люди, які вгадають, будем приз віддавати. Во-первых, вы помните, у нас запрещены азартные игры. Во-вторых, як запрещены? Уже ж дозволені. Делу время. А заробіткам час.
час. Да, а в нашем формате наоборот. То есть серьезным темам много. Уявляйте, а скільки завдяки вам людей могли б заплатити за комуналку. Відгадав питання про бегемота мальдівського, на тобі 100 гривень. Угадав питання про славу Бакарчука, на тобі 200 гривень. Так, Олег Валерійович, ідея хороша, но мы как-нибудь ее реализуем. И спонсоров пошукаем. Продолжим. Очень много вопросов. Перед этим быстро поделюсь темой следующей. Ну, поскольку актуальна она, конец январского локдауна. С сегодняшнего дня по Украине снова заработали кафе, рестораны, торговые центры, кинотеатры, рынки и спортзалы. В то же время дискотеки, ночные клубы и массовые мероприятия остаются под запретом. В Министерстве здравоохранения объяснили, что продлевать локдаун не планировали. Мол, он свою задачу выполнил, и статистика больных коронавирусом улучшилась. Услышим міністром. Від сьогодні з 0 годин вже нас ці жорсткі карантинні обмеження, вони припиняються. Цей етап карантинних обмежень, він так само дасть відповідний результат, як свого часу і дав результат карантин вихідного дня, який дозволив нам збити цю хвилю розповсюдження коронавірусної хвороби. Накануне окончания локдауна мы поинтересовались у депутатов, политиков, чем они займутся сразу после отмены ограничений. Пойдут ли по ресторанам или побегут в спортзал? Ответы собирала Юлія Поліщук. Давайте посмотрим. Ну, нарешті. Ресторани, кафе, кінотеатри, торгові центри та інші розваги повернулися в наші життя. Локдаун пересиділи, тепер щось можна і спланувати. А які плани у наших народних депутатів? Сподіваюсь, вони не скажуть, що працювати. Та продовжу працювати. Треба працювати. Треба щось робити з нашою країною, тому що після карантину у нас карантин не закінчується, політична криза триватиме. Можна писати набагато більше законопроєктів, приймати їх. Ну, я скажу, я не віддихав. Боже, які ви правильні, якщо чесно. Ну, я 4-го числа був на роботі вже. Ресторани, кафе, можливо, в сауну підете, в баньку. Я не хожу, ну, бодай би в Києві точно ні. Як ви особисто відсвяткуєте закінчення локдауну? Підете в бар? Да ні, піду каву пити з друзями. Пойду в кафе или куда-то, где там, може бути, какую-то в піцерію для того, щоб можна було наконец-таки нормально ходити. Я думала, пан Тищенко накриє у велюрі щедрий стіл, скличе всіх слуг народу. Ні, я думаю, пан Тищенко точно не буде накривати. Скучили за своїми однопартійцями? Я скучила за парламентською роботою. Чим займаєтеся в першу чергу по завершенню локдауна? По завершенню локдауна? А коли він завершиться, я ж не знаю. Понеділок. Понеділок? Ну що, будемо кофе ходити утром пити. Не вистачає культурного життя. Хотілося б, щоб локдаун закінчився, щоб пройшла вакцинація, щоб пройшли нормальні процеси відновлювання, ми повернулися до життя. І всі були здорові. Да, всі були здорові, 100%. Так, чтобы все были здоровы. Прекрасный тост. Олег Валерьевич, что вы планируете? Вот, может, чего-то вам действительно не хватало, какой-то опции или какой-то возможности? Знаете, говорят, что вот вроде, когда вот есть возможность гулять в парке или там совершать утреннюю пробежку, не очень-то и хочется. А только вот человеку запретит это делать, тут же хочется или в парк пойти, или на пробежку, или с друзьями в кафе сходить. Хотя до этого, ну, нет, такой острой необходимости не было. Вот что бы вы такое сделали? Я думаю, що за цей рік, який минув, ми зрозуміли, наскільки важливо це спілкування із рідними, і з близькими, і з друзями. Тобто те, на що раніше не звертали увагу, бо видавали, що це буде завжди. А як бачимо, таке може бути не завжди. Тому сьогодні ми цінимо найбільше це спілкування з рідними, з друзями і з близькими. Время обратиться вновь к вашим сообщениям, и те, которые вы пишете, и те, которые вы нам надиктовываете. Колл-центр принимает ваши звонки. Від Івана Семеновича, якому 81 рік, запитання. Куди подівся Севастополь як адміністративна одиниця? Чому всі забули про Крим? Іване Семеновичу, не знаю, хто забув, ми не забули. І зробимо все, щоб повернути Крим. А Севастополь як адміністративна одиниця, я взагалі вважаю, що надання і Севастополю, і Криму статусу автономії – це було помилкове рішення. Ця і автономія в підсумку і привела до того, що ми сьогодні маємо. І Крим – це повинен бути одна із адміністративних територій України. І все, крапка. Надавати особливий статус Севастополю тільки тому, що там базувався Чорноморський флот,
це Чорноморський флот потім виконав функцію троянського коня. До речі, і згадайте Харківські угоди, якими було продовжено термін перебування Чорноморського флоту в обмін на знижку на газ. Тобто, коли нам розказують сьогодні високопосадовці, що треба відновити постачання із Росії дешевого газу, російського. Так от, дешевий російський газ, ніщо так дорого не коштує Україні, як дешевий російський газ, дешева російська електрика, дешеве російське вугілля. Усе дешеве російське потім дуже дорого коштує для кожного з нас. А про Росію ви згадали. І наступне запитання від Василя з Ужгорода, 41 рік. Василю. Олег Валерійович, що ви думаєте по поводу виходу фільму Навального? Наскільки має бути жорсткою реакція світової спільноти на такі факти корупції у вищих ешелонах влади Росії? Я бачив сьогодні відповідь Путіна про цей фільм, да. Де він розказує, що у нього немає часу його посмотрети. Но при цьому 15 хвилин переконував студентів, що все це брехня. А я думаю, що це правда. Тому що такого автократично, злочинно по відношенню до самих руських режимів в Росії не було, мабуть, вже давно. І відповідальність все одно прийде. Я думаю, що всі ці дворці в підсумку закінчаться тим, що там буде як музей або як в Версалі. Або якийсь дом піонерів чи дом віддиха для дітей чорнобильців. Бо з собою туди, на той світ, всі ці дворці не забереш. Росія – одна з найбагатших країн в світі. А живе найбідніше. Чому? Тому що ресурси цієї країни працюють на обмежених коло осіб. Так само і в Україні, до речі. О, що нас поєднує із Росією? То це і корупція, і усе інше. Згадайте, скільки на газу заробляли на корупції всі ці прокладки. І знову хочу заробляти. Тому подалі від Москви. От повинен бути лозунг. Не лозунг, а зміст життя. Якщо ми хочемо, якщо ми реально хочемо, щоб нація розвивалась, треба йти вперед не з повернутою назад головою, назад під Москву. Назад під Москву – це назад до мільйонних жертв, до голодоморів, до репресій, до переслідувань і заборони української мови і до втрати незалежності. От що значить назад під Москву. Угу. Тому не назад до Москви, а подалі від Москви. Наступне запитання від Катерини. Одинока пенсіонерка. Чи можна сподіватися, що в державному будинку для престарілих мені дадуть окрему кімнату, якщо я внесу державні внески? Пані Катерино, я думаю, що, звісно, якщо в цьому є необхідність, то це повинно бути зроблено. Невже це справді така проблема? Давайте я попробую вам допомогти. Якщо ви напишете, чи хтось від вас напише, де ви? В якому будинку для людей похилого віку, в якій області, я дам доручення нашим партійцям, нашій команді зв'язатися і допомогти. Якщо для вас це важливо і це необхідно, ми зробимо все, щоб вам підтримати і допомогти. Пані Катерина, напишіть нам, будь ласка. Точніше, не напишіть. Пані Катерина телефонувала нам на нашу гарячу лінію, на наш кол-центр. Тож, будь ласка, пані Катерина, наберіть, будь ласка, ще раз, залиште ваші контакти. Коли будуть переглядати пенсію для держслужбовців? Тетяна, Одеса, 65 років. Таню, на жаль, я бачу бюджет, який прийнятий на цей рік, там не передбачено перегляду цих пенсій. Я вважаю, що це неправильно, тому що брати, принижувати держслужбовців, ставити всіх під одну гребінку, там багато, дуже-дуже багато чесних людей, які своє життя присвятили служінню Україні. Бути чесним державним службовцем – це теж дуже велика справа. Тому цих людей треба поважати. Сьогодні повна деградація, як ви бачите, державної служби, повний розвал державного управління, керованості, відповідальності, звітності, контролю. Немає ніде нічого. Це все на папері, ілюзія, фікція. Тому відновлення керованості держави, відновлення управління, чесна, відповідальна перед українцями державна служба і державної служби. Хмельницька область, Ганна. Скасували потяг з Хмельницька 12 годин на Жмеринку. Не можемо дістатися до лікарні. Чи можете ви посприяти цій проблемі?
Пані Ганно, про це ми вже говорили у першій частині, коли керівництво «Укрзалізниці», яке плачеться, що їм малі зарплати, мільйонні у місяць, вони в той же час беруть, закривають станції, пускають під ніж поїзда, не ремонтують ні колій, не оновлюють ні рухомого складу, нічого не роблять. Тому для того, щоб відновити і ваш поїзд, і з Нікополя до Львова, як перед цим дзвонила жіночка Оксана, треба провести реальну реформу «Укрзалізниці», щоб ця система велика, потужна, важлива для України система, щоб вона працювала. Працювала на відновлення економіки, на відновлення транспортного потенціалу, на об'єднання країни. Зарплати треба піднімати не тільки керівництву «Укрзалізниці» і призначати туди членами наглядової ради людей, які не відрізняють болта від рельсів, а піднімати зарплату реальним залізничникам, робітникам, тим людям, які роблять усе, щоб це важливе господарство функціонувало, працювало. Катерина, Черкаська область, 62 роки. Чому між мінімальною пенсією та мінімальним прожитковим мінімумом така велика різниця? Пані Катерино, відповідь на це питання проста. Тому що економлять кошти в державному бюджеті, спеціально занижують прожитковий мінімум, тому що і пенсії, і соціальні допомоги, і все інше прив'язано до прожиткового мінімуму. Реальний прожитковий мінімум, за підрахунками навіть Міністерство соціальної політики, 4700 чимось гривень. А офіційний, який передбачений в бюджеті, і до якого прив'язані всі ці виплати, менший у кілька разів. Тому треба просто чесно встановлювати прожитковий мінімум і від нього рахувати і мінімальну пенсію, і соціальну допомогу по догляду за інвалідністю, соціальні виплати багатодітним сім'ям і багатьом іншим категоріям громадян, які отримують соціальну допомогу. Але для того, щоб кошти були в бюджеті, треба головне – це економічний рост, економічне відновлення. Проведення такої політики, яка дасть можливість наповнювати бюджет, створення нових робочих місць, збільшення зарплат, щоб люди отримали нормальну пенсію, нормальну зарплату, і щоб були податки до бюджету на виконання соціальних зобов'язань держави. Тому що держава дуже багато законів понаприймала, починаючи від Конституції і закінчуючи законом про дітей війни, законом про соціальний захист чорнобильців, законом про підтримку дітей-сиріт, про підтримку багатодітних сімей. А в реальності ці закони просто не виконуються, тому що вони не фінансуються, тому що на них не, на їхнє виконання не передбачено коштів в бюджеті. Тому що вони реально виконувалися, для того, щоб були гроші, треба економічне зростання, радикальне економічне зростання великими-великими темпами, а не упадемо на 15%, піднялися на 5%, і всі хваляться, у нас економічний рост. Від чого ви ростете? З провалля. А нам треба реальний економічний рост і подолання бідності. Щоб люди вернулись в Україну, щоб люди працювали в Україні, щоб вони не шукали щастя по Польщах, по Канадах, ще десь по Ізраїлях, а щоб їхнє щастя було тут, у їхній рідній, найкращій країні. Олег Валерійович, да, от ми говоримо о мінімальній і пенсії, і о прожиточном мінімумі, а тим временем 150 тисяч для міністра. В Кабміні отчитались о зарплатах за декабрь. Більше всього перед Новим годом заработав міністр оборони Андрій Таран, 150 тисяч гривень. Чуть менше була зарплата у міністра іноземних дел Дмитрія Кулеби, 149 тисяч. В суму, крім окладу, вошли надбавки, командировочні, отпуск и помощь на оздоровление. На третьем месте главный по образованию в стране Сергей Шкарлет. Он заработал за декабрь почти 132 тысячи гривен. Другие министры заработали на порядок меньше. К примеру, следующий в пятерке вице-премьер Алексей Резников. У него около 80 тысяч зарплаты. И глава Мининфраструктуры Владислав Крикли 73. Меньше всех за декабрь получил временно исполняющий обязанности министра энергетики Юрий Ветренко около 15 тысяч гривен. Напомню, что средняя зарплата по стране составляет около 12 тысяч, а это в 12,5 раз меньше самого большого оклада в Кабмине. Олег Валерьевич, я, с одной стороны, считаю, что хороший топ-менеджер, которого, возможно, забирают из частного сектора, из коммерческого сектора, должен зарабатывать достаточно. Но вот эта пропасть
она же, ну вот, на, вот пенсионер или там, просто зритель работающий, который зарабатывает, пускай 15, пускай 20, пускай там, ну, 30, если зарабатывает, хотя это для, в стране большая, при средней в 12, слышит такие цифры и не понимает, для него это как ножом по сердцу или нет, или... Так должно быть, як ви вважаєте? Ні, должно бути справедливо. Людина повинна отримувати зарплату по результатах своєї роботи. Чиновники повинні отримувати зарплату до залежно від економічного росту в країні. Так само, як премії керівництва «Нафтогазу» і інших державних компаній. Вони не можуть отримувати мільйонні премії і мільйонні зарплати, причому премії в доларах. 5 мільйонів, 10 мільйонів доларів. У приватних компаніях світових виплачують такі премії тільки за якісь надзвичайні результати роботи. А в Україні візьміть «Нафтогаз». Збитки, зниження видобутку газу, неефективна робота, відсутність реформ. І голова «Нафтогазу» – мільйонні зарплати, мільйонні премії. Так само і ОЗАМи, так само керівники і члени наглядових рад інших державних компаній. Це неправильно, це називається чистий грабіж. Тому що коли нам розказують, що вони повинні отримати високу зарплату, ніхто не заперечує проти їх високих зарплат. Дайте результат. А якщо немає результату, за що ви отримуєте зарплату? Людині, якщо вона погано працює, якщо вона не дає результату, їй же не будуть премії виплачувати. І з чого виплачувати премію? Якщо збитки підприємство несе, за рахунок чого? За рахунок збитків виплачувати премію? Ні. Вони виплачують премію за рахунок того, що залазять в кишені до кожної людини. Через платіжки, через комуналку, через підвищення цін і для того, щоб виплатити собі премії. Тобто вони граблять всіх нас своїми преміями. І людей ця несправедливість, зрозуміло, що вона, ну, кожну людину обурює. Один пахає зранку до вечора, лікар на передовій. Проти корони, проти онкології, проти всього. Учиться 8 років, 24 години на добу працює, за свої гроші маски купує, костюми купує, все на світі купує, а і получає 5000 гривень зарплату. Військовий, який на фронті, в окопах, он ми з вами всі розказували, морози великі. А уявіть, як людям на фронті, у бліндажах, сидіти при 20-градусному морозі. Угу. І він отримує за це копійчану, я вважаю, 10, 12, 15 тисяч гривень. Це не зарплата для військового, який на фронті кожен день своїм життям ризикує. У тилу якась тилова криса получає 150 тисяч, військовий на фронті получає 10-15 тисяч. Тому повинна бути справедливість. Для тих, хто важко працює, для тих, хто багато працює. Згадайте, у Радянському Союзі шахтарі, я пам'ятаю, мій дядько Вітька на шахті «Україна» в Перевальську працював. 600 рублів в місяць получав. 600 рублів. Генеральний секретар ЦК ГПРС – 450. Мій дядько шахтер – 600 рублів. Тому, коли це важка робота, то повинна бути справедлива зарплата. Угу. І для селян, які завжди отримували несправедливу зарплату, завжди селян за людей не считали. Та на що їм зарплата? Із комори мішок украде, курку в себе тримає, виживе якось. Як ці люди, селяни, це одна з найважчих робіт. Попробуйте на городі на сонці прогорбатися півроку, щоб той кіло картоплі зібрати, яка нічого не стоїть. Чи біля корови тієї, доглянути її, вигнати, нагодувати, доглядати і копійки за те молоко получати. Тому наших селян ніколи не цінили і не цінять. І по сьогоднішній день ніхто не цінить. Тому що немає нікого при владі, хто знав би цю сільську працю і наскільки важко ці люди працюють. Угу. Так, очень много сообщений. Колл-центр мне сообщает, что просто разрывается линия. Я понимаю, у вас сегодня такой ажиотаж. Мы принимаем звонки. Я постараюсь сейчас в блиц-режиме озвучить ваше сообщення. Дрогобич, 70 років, Кароліна. Не можу місяць отримати інсулін. 400 гривень доплати і все пішло на ліки. Наразі немає за що купити і хліба. Тому що, пані Кароліно, тому що вони перевісили фінансування придбання інсуліну на місцеві бюджети.
А в місцеві бюджети кажуть, що їм в першу чергу – виплати зарплату медикам у Дрогобичі чи купити вам інсулін. Тому ми і вимагаємо від уряду, щоб вони фінансування, придбання інсуліну, ліків для онкохворих, щоб все це було переведено на державний бюджет. Мільйони людей в Україні хворих на діабет. І якщо людина не вколота інсуліну, вона може не вижити. Угу. Тому треба зробити все, щоб не було затримок із фінансуванням. Я звертаюся до міністра охорони здоров'я. От в Дрогобичі ця ситуація. Дайте, будь ласка, Максим, доручення своїм представникам вирішити це питання, щоб люди, там же ж не тільки пані Кароліна не отримує інсулін, там багато людей, які потребуються інсуліну, вчасно його не отримують. Вирішить цю проблему, щоб люди не страждали через те, що чиновники не здатні вирішити елементарних проблем. Олександр, Сумщина, до Голованова. Привітайте Зеленського і подякуйте президенту за закон про обіг земель. Ляшку це, звісно, не сподобається. Ну, вважайте, що передав. Зінаїда, Бориспільський район, до Олега Валерійовича. Пенсіонерка, працювала 15 років підприємцем, казали, що стаж буде нараховуватися повністю. По факту сказали, що стаж буде нараховуватися тільки за один місяць роботи, один день стажу. Чи правда в нас такий закон? Ні, закон у нас пенсійний, він дуже несправедливий, який взагалі не захоче до того, щоб працювати. І коли сьогодні нам розказують про введення накопичувальної системи, ну, це така ж обман, як і оця солідарна система. Ні при накопичувальній, ні при солідарній, ні при комбінованій пенсійній системі не буде нормальної пенсії, якщо не буде вирішено головне питання. Це нормальні високі зарплати, і з чого накопичувати, коли люди отримують копійчані зарплати. І друге, це легальне працевлаштування, щоб людина легально працювала. Он людина, Зінаїда, працювала, бачите, її стаж навіть не враховується. Що говорити за людей, які не оформлені легально? У них взагалі ніякого стажу немає, а значить і пенсії ніякої не буде. Тому для того, щоб вирішити проблему пенсійного забезпечення, зупиніть 10 людей на Хрещатику, дайте доручення своїм кореспондентам на наступну програму. Хай вони 10 молодих хлопців-дівчат зупинять у віці від 20 до 30 років і спитають у них, чи розраховують вони на пенсію. Я впевнений, що 10 із 10 скажуть, що ні. Тому що вони дивляться на своїх батьків, на своїх дідусів, бабусів. Вони знають, як їхні батьки важко працювали, і вони бачать, яку копійчану пенсію сьогодні отримують їхні батьки. Тому ніхто не вірить в те, що буде це нормальна пенсія. І сьогодні, коли міняють ці закони, придумують їх ці пенсійні закони, зміни вносять, розказують про якісь пенсійні реформи. Усі ці так звані пенсійні реформи, у них одна мета. Щоб підняти людям пенсійний вік і щоб менше людей получало пенсію. Немає ні одного закону для того, щоб людям дали більшу пенсію. Один закон, який ми провели і голосували Радикальна партія, це щоб індексували пенсії. Щоб на інфляцію, на ціни хоча б індексували пенсіонерам ті копійчані пенсії. Бо раніше цього не було. За рік інфляція з'їдає половину пенсії, а людям ніхто її не піднімає. Тому реальна пенсійна реформа – це легалізація працевлаштування, це відновлення економіки і це збільшення зарплат. Оце єдина дорога до нормальної пенсії. Про пенсії зараз ще докладніше поговоримо. А ще я хочу сказати, Олег Валерійович, дуже багато, просто багато людей, які пишуть прохання, щоб ви заспівали. Тому що пам'ятаєте, ось ви скільки ефірів вже не співали, попросіть Олега Валерійовича. Зараз 39-та хвилина, давайте о 50, десь 6-й, 57-й хвилині. Ви зараз придумаєте, я вас попрошу. Ми не домовлялися заздалегідь з Олегом Валерійовичем про це. Ви зараз придумаєте, що за пісня, а я про пенсії. Средняя пенсия в Украине составляет 3,5 тысячи гривен. Об этом сообщили в Пенсионном фонде. Там уточнили, что на начало 2021-го пенсии в Украине получает более 11 миллионов человек. При этом средний размер выплаты составляет 3507 гривен. Наибольшие суммы в стране получают судьи. Их средняя пенсия колеблется в районе 67 тысяч гривен. 67 тысяч гривен. Наименьшая же пенсия социальная. Она составляет
составляет в среднем чуть более 1700 гривен. Тем временем число погибших жителей харьковского пансионата, где произошел пожар, возросло. В больнице скончался 83-летний мужчина, которого спасли во время трагедии. Впрочем, врачи заверили, что смерть мужчины не связана с пожаром в доме престарелых. Напомню, на прошлой неделе в пансионате «Золотое время» произошел пожар. В итоге погибли 15 человек. По предварительной информации, возгорание произошло из-за неосторожного обращения с электроприборами. При этом сам пансионат работал нелегально, без документов и не фигурировал ни в одном реестре. 4 человек задержали и отправили на 2 месяца под стражу. Среди них владелец дома, арендатор, его жена и администратор заведения. Олег Валерьевич, я тут предлагаю разбить на 2 подтемы. Это история одну с пенсиями. Мы должны, да, по крайней мере, в этом эфире поставить точку этой темы. Коллеги записали вашу просьбу по поводу следующего эфира опросителю «Молодежь на улицах» и трагедия, которая произошла в Харькове. И был объявлен траур в субботу, отменены были все развлекательные мероприятия и эфиры. Что думаете и как предотвратить подобные истории? Потому что ну, это страшная история, когда люди не могли выйти, и окна заколочены, решетками были. Ну, это страшно, это просто страшно. А ще я читав, що за останній рік у цьому пансіонаті померло більше 50 людей. Держава абсолютно не приділяє уваги людям старшого віку. Попробуйте знайти от в сільських райцентрах, в невеликих містечках взагалі оці пансіонати для людей похилого віку. Їх немає, тому що відмовляються фінансувати, відмовляються передбачати на це кошти в бюджеті. І тому рідні, яким треба де заробляти, жити, вони здають от своїх батьків кудись, навіть гроші за них платять, щоб тільки їх доглядали. А ви знаєте, як там доглядають. Десь нормально доглядають, а десь дуже погано, як ото в тому Харкові. Тому це якраз трагедія, привід для того, щоб змінити соціальну політику держави, більше приділяти уваги і більше виділяти фінансування на підтримку людей похилого віку. Вони цього заслужили. Ці люди все життя працювали, більшість із них чесно жили, чесно працювали і на старості заслуговують на достойне життя, а не побиратися по смітниках. Про пенсії. Все ж таки, чи розраховувати пенсіонерам, які в великій кількості дивляться наші телеефіри, що нехай не найближчим часом, не місяць, 2-3, можливо, на рік, але вони отримують принаймні гідну суму на те, щоб відчувати себе людиною, щоб можна було купити і ліки, які в цьому віці потрібні, і хліб, молоко, мінімальний набір продуктів. Ніхто не каже про ікру. Мінімальний набір продуктів, там, ну, щоб м'ясо було на столі, і на свята, там, онукам купити якісь подарунки. Для багатьох наших пенсіонерів, на жаль, м'ясо – це такий же дефіцит і делікатес, як і ікра. Про ікру вони взагалі тільки по телевізору бачать. І багатьох і м'ясо так само бачать. Чи можна підняти пенсії? Абсолютно. Я впевнений у цьому, що пенсії реально можна підняти. Що можна зробити дуже швидко? Це перекрити контрабанду. Контрабанду перекрити. Для того, щоб кошти пішли до державного бюджету, і ось вам мільярдні ресурси на підвищення пенсій. Другий варіант, де можна взяти швидко гроші, це підвищення заробітних плат. Коли йде реальне, а не копійчане підвищення заробітних плат, це додаткові ресурси до бюджету пенсійного фонду і підвищення пенсій. Ну і те, що за один день не дасть результат, але що треба робити обов'язково, бо інакше пенсійна система просто накриється мідним тазом, і там взагалі нічого не будуть виплачувати. Це радикальна зміна економічної політики, відновлення внутрішнього виробництва, щоб було кому працювати, заробляти, платити зарплати і платити податки. Іншого варіанту вирішення проблем пенсійного забезпечення просто немає. Але те, що можна зробити швидко, вже сьогодні, за місяць, за 2, за 3, я сказав, підвищення зарплати, боротьба з контрабандою, із податковими схемами. На цьому заробляють мільярди, вони йдуть до кишені, вони не йдуть в кишені пенсіонерів, вони не йдуть в кишені людей, які працюють, вони йдуть в кишені корупціонерів, контрабандистів і ворюг. Та хоч якщо ці кишені перекрити,
руки пообламувати тим, хто залазить в кишені до людей і тягне до себе, то додатково ресурсів можна отримати дуже-дуже багато. Василю, пожалуйста, озвучте, коли закриють мікрозайми, готівочки і тому подібне. Скільки сімей страждає? Чи пан Ляшко знає про цю проблему? Молодь бере кредити, а потім непід'ємні проценти. Сергій, Запоріжжя. Да, я, Сергію, знаю про це більше того. Подивіться, хто до цього причетний. Хазяїнами цих мікрозаймів Разумков, голова парламенту, його сім'я на цьому заробляє. Тігіпко, бивший голова Нацбанку, Тополов, колишній міністр вугільної енергетики. Це взагалі в усі часи називалось ростовщичество, коли під 500-700% надаються мікрозайми, потім з людей вишибають гроші. Це грабіж чистий. От на чому вони роблять капітали? На грабіжу людей. А прикидаються білими, пухнастими, ходять, розказують, як вони за людей дбають. Якщо ви дбаєте за людей, чого ви на них наживаєтесь? По 500% 100 гривень дадуть, потім з бітою бігають, під під'їздами ловлять нещасних тих чоловіків і жінок. Тому це бізнес влади. Тому ніхто його не збирається закривати. Вони на цьому заробляють, вони граблять. Колись в голодовку селяни останні зуби золоті виривали, віддавали за кусок хліба. Ви зверніть увагу, під час локдауну і карантину все позакривали, а ломбарди не позакривали. Угу. Тому що це грабітельські контори, які на цьому заробляють і кришують ці грабіжницькі контори, представники влади. Дякую, Олег Валерійович. Крокуємо далі. Наступне запитання від Галини. Чернівці, 65 років. Новообраний мер відмінив безкоштовні обіди для дітей. Як батьки та бабусі можуть все разом оплатити, якщо живуть на мінімальну плату? Пані Галино, ну, наверно, треба в першу чергу спитати тих, хто голосував за цього мера. Чи голосували вони для того, щоб він відмінив харчування дітей? А до самого мера в мене питання. Я не знаю, хто там мер, але, напевно, вас точно вибирали не для того, щоб ви в дітей забирали харчування. Ви ж не в своїх дітей забрали харчування, а в дітей жителів міста, які вас підтримали, бо інакше, напевно, ви б не стали мером. Я точно думаю, що ці люди голосували за вас не для того, щоб ви забрали харчування в їхніх діточок. Тому я звертаюся до мера Чернівців, що ви забираєте харчування в корупціонерів, у тих, хто розкрадає бюджет і місцеві ресурси, а не в дітей. А дітям харчування верніть. Не своїм дітям, а дітям тих людей, які за вас голосували, чи ті, хто не голосував. Жителям міста, верніть харчування. Лариса Вишневе, 63 роки. Вчителям збільшили заробітну плату, а вихователям – ні. Вчителі працюють дистанційно, а ми маємо напряму з дітьми та батьками. Чому вчителям підняли фіксування, фінансування, напевно, а вихователям – ні? Пані Ларисо, то, що вчителям підняли, це дуже добре, але ви абсолютно правильно кажете, і вихователям треба піднімати. Це такі ж люди, які так само віддають все своє серце, душу і своє життя вихованню діточок. Тому обов'язково і вихователям треба піднімати. І я звертаюся до уряду, коли вони вноситимуть зміни до бюджету, щоб передбачили у тому числі підвищення заробітних плат вихователькам і дитячих садочків, і іншим всім тим, хто віддає свою душу, серце і життя нашим діточкам. Хочемо жити в нормальній країні, має бути нормальна зарплата військовим, медикам, вчителям, тим, хто виховує наших діточок. І тоді буде розвиватися країна. Село Фараонівка, Дмитро. Мамі 80, вона лежача, не може оформити доглядові гроші за інвалідністю. Як пан Ляшко порадить цій ситуації бути, якщо по закону я можу оформити ці гроші, а по факту їх не дають? Дмитро, чудове село Фараонівка. Де ви зверталися, якщо не можете оформити, напишіть мені, хто відмовляв, куди ви зверталися. Я дам доручення нашим представникам у цій області вашій, щоб вони зайнялися і допомогли, посприяли вам у вирішенні цього питання. І вашій мамі здоров'я передайте від мене.
Да, и от меня тоже пожелание. Конечно же, здоров'я і довгих лет. Світлана, 70 років, Волинь. Як пан Ляшко відноситься до того, щоб вакцини від ковіду спочатку тестувалися на наших депутатах? Світлана, я думаю, що, звісно, ідея цікава. Ну, ви бачили, Байден, президент Сполучених Штатів, привився вакциною, Папа Римський привився вакциною, і королева Єлизавета привилась вакциною. Тому тестування, ну хіба що Спутник російський хай протестують на собі. А американським чи європейським вакцинам, я думаю, що підстав не довіряти немає. Там надзвичайно жорсткі умови реєстрації, вони їх ніколи не зареєстрували. Це не Україна, де за $300 реєструють крейду і продають у аптеках крейду і граблять людей. Тому я думаю, що тут довіряти можна. Я особисто буду робити вакцину. Тоді, коли буде для цього можливість. Чи хотів би я зробити її зараз? Звісно, хотів би. Але, ну, а як я можу зробити її зараз, коли в першу чергу треба пенсіонерам, тим, хто в групі ризику, військовим, рятувальникам, медикам, учителям. А ті чиновники, які по $3000 заплатили і вакцинувалися, у них просто вони аморальні, у них совісті немає, коли вони це роблять. Замість того, щоб дати можливість вашим дітям і вам вакцинуватися і захиститися. Вони у першу чергу про себе і про своїх дітей дбають. Угу. Запоріжжя, Марина Іванівна, з жовтня мер скасував пенсіонерам безкоштовний проїзд у міському транспорті. Як це виправити? Виправити це дуже просто. Міська мерія Запоріжжя повинна прийняти рішення повернути безплатний проїзд в громадському транспорті, тим більше, що це гарантовано законами. Я розумію, що вони могли це скасувати під приводом того, що держава не фінансує видатки на перевезення, пільгове перевезення пасажирів. Але це питання взаємовідносин між мерією і урядом. Люди не повинні бути крайніми. Люди не винуваті у тому, що уряд і мерія не можуть між собою домовитися і комунікувати. Тому цей безплатний проїзд має бути відновлений. Люди не повинні страждати, закон повинен виконуватися, соціальні пільги повинні для громадян виконуватися. А уряд зобов'язаний передбачати в бюджеті компенсації місцевим перевізникам на оплату безплатних перевезень пільгових категорій громадян. Дякую. Ще буду озвучувати ваше запитання. І ще одна тема, хочу успіти. Без телефонів. Без телефонів, но з президентом. Сегодня состоялось заседание фракции «Слуга народа». В свой день рождения Владимир Зеленский собрал монобольшинство, чтобы обсудить насущные вопросы. По словам депутатов, из-за присутствия гаранта всех попросили оставить телефоны сотрудникам секретариата и якобы заранее попросили иметь при себе не более одного гаджета. Обсудили вопросы тарифов, сокращение количества депутатов до 300, кадровые вопросы. На встрече присутствовал и исполняющий обязанности министра энергетики Юрий Витальевич. Петренко, обсуждалось его назначение на должность, но, по словам Александра Корниенко, фракции еще нужно найти голоса, потому завтра рассмотреть вопрос точно не успеют. За всем происходящим, за закрытыми дверями наблюдала наша Юля Полищук, как собирались народные депутаты на фракцию и несли ли подарки президенту. Давайте посмотрим. Вперше в цьому році «Слуги народу» всією фракцією зібралися на засідання. Кажуть, мають обговорити ряд важливих питань. Потрібний, але дискусійний законопроект про оборот вогнепальної зброї серед цивільного населення. Це буде законопроект про Службу безпеки України. Буде обговорюватись законопроект про Бюро економічної безпеки і ті законопроекти, які будуть також на порядку денному. Деякі народні обранці так поспішали на засідання, що робили вигляд, ніби мене не існує. Існує. Добрий вечір. Добрий вам вечір. Добрий. Я ж нічого не скажу, бо ми запізнюємось. Ні. Будете вітати Зеленського? Та так було не з усіма. Президента день народження сьогодні, з чим ми її вітаємо. Моя плідна робота в Верховній Раді є найкращим подарунком президента. Найкращий подарунок – це побажання успіхів на його посаді, це по-перше. А по-друге, більше часу для близьких та родини. Всі, хто хочуть поздоровити президента, вони можуть перерахувати кошти на клініку в Кривому Розі, яка лікує дітей. Тобто я знаю, що багато депутатів так і зробили. Я Юлія Володимирівна. Юлія Володимирівна, ви мене пам'ятаєте?
Так, я вас пам'ятаю, вас важко забути. Чим займалися під час локдауну? Спочатку відпочив на новорічні свята. Книжки читала. А потім вже займався розробкою законопроєктів. Ці два пленарні тижні найближчі дуже амбітні плани. І, до речі, цього тижня буде багато знакових законопроєктів. Заінтригували. Так, цікаво, будемо слідкувати. Ми включали Олександра Качуру після засідання фракції. Будемо спостерігати і завтра. Можливо, почуємо коментарі, до чого все ж таки прийшли за результатами фракції «Народні обранці». Олег Валерійович готується. В нас студія Олег Ляшко. Попросили глядачі заспівати. Я нагадаю, що у нас була така традиція давня з Олегом Валерійовичем. По понеділках, закінчуючи ефір, Олег Валерійович співав. І ось глядачі почали писати, чому ми припинили цю традицію, чому немає фінальної пісні. Готові? Обрали? Наша фінальна пісня ще попереду. Я думаю, так років через 50. Да, ну, мається на увазі, да, зрозуміло, пісня ефірна. Обрав, да, да, так, а що співатиме сьогодні Олег Валерійович? Зіброва, Хрещатик. Так, Хрещатик. Чому цей вибір? Чудова пісня. Добре. Так, це пізніше, так же ж? Дивіться, на годиннику 56-та. А, вже 56-та, да. Ми закінчуємо? Да. Обалдіть, як час пролетів. Ну, я не думаю, що ви будете співати 4 хвилини або 3. Якщо не всю пісню. Ну, давайте. Тож, пані, шановні пані та панове. Зараз, секунду, дайте ж знайти. Я тягну час. Тож, шановні пані та панове, до вашої уваги співає Олег Ляшко. Хрещатик. Це пісня, да, пісня про Хрещатик. Я теж її недавно співав в караоке, вона чудова пісня. Я хочу зразу сказати, там, коли я співаю, багато хто каже, щось у мене проблеми з слухом, то не так співає, ще щось не так. Я хочу кожному з вас сказати, я бажаю вам, щоб у вас із слухом було все чудово, і зробіть краще. Тобто все нормально, без проблем. Каштани, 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 Софії і Лаври Христи. Кияни, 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 ви сестри мої і брати. Я з вами в дощі снігопади, у черзі за щастям стою. І лаю по київськи владу, і горілку по київськи п'ю. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то Хрещатик, то Хрещатик. Бажаю всім, щоб Хрещатик наш був найкращий, щоб замість туй там нарешті з'явились назад каштани, і щоб в кожного в душі, серці співали. Так, Олег Валерійович, пишуть, Зібров отдыхает, Олег, вы молодец. Наталья вам пишет. Тем не менее, у нас еще есть одна минута, и я хочу потратить это время с пользой. Пишет нам наша глядачка Ольга, 46 років, Волинська. Можливо, це місто чи СМТ. Чи дійсна дотація на домашню худобу? І дуже чекаємо Олега Ляшка в нашій області. В бюджеті на цей рік передбачено 4,5 мільярди гривень на підтримку сільгоспвиробників. Але дуже важливо, щоб ці гроші пішли реальним людям. Дотації на худобу, на посівні і так далі, так далі. А не в кишені олігархів, як завжди, сільськогосподарських. Бо по цьому року ми бачимо, що ніхто із тих людей у селі нічого не отримав. Нічого не отримав. І це дуже-дуже погано. Тому що відновлення сільськогосподарського виробництва, он я читаю, замміністра економіки звітує. Україна друга після Сполучених Штатів по експорту зерна. Нашли чим хвалитися. Не зерно експортувати треба, а продукцію, виготовлену з цього зерна. Бо наше зерно тут зібрали, виснажили землю, людей проексплуатували, зерно вивезли, там переробляють і там заробляють. А українцям залишають борги і бідність, і жебрацтво. А якби це зерно переробили в українському селі, щоб ота і Оля, і мільйони людей в селі мали роботу, і щоб голова в них не боліла, де взяти гроші для своєї дитинки, для своїх батьків, для своєї сім'ї, для комуналки і так далі. І все, і коли ми будемо перші по експорту продукції, тоді ми будемо найкраща, найбагатша, найщасливіша країна. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні з нами. Олег Валерійович, дякую і до зустрічі. Дякую. Все, спасибо большое. До наступної пісні. Да. Ігри. Ну, вам понравилось? Да, звичайно, мені все подобається.